Частина 2. Галицько-Волинська доба Русі. Розділ 1. Іоанн де Плано Карпіні та Вільгельм де Рубрук. Переважній більшості мого покоління українців важко відмовитися від російської історичної облуди. Та відверта брехня довгих 300 років вбивалась у наші голови. За колоніальні роки гніту Російська імперія наповнила наше життя, наші душі, наш побут і наше довкілля московською отрутою зросійщення, бандитизму і розпусти. Чимало людей за ці роки зреклися материнської мови, українського буття, зрештою пам'яті про своїх предків. Вони не відають, де могили їхніх батьків, не шанують їх. Запитайте в такої душевно скаліченої людини, чи знає вона щось про свого діда-прадіда, і ви відчуєте цілковите провалля не тільки пам'яті, а й совісті. Тож автор ставить своїм завданням повернути правду про наше минуле, навернути людей до тієї правди, а головне – проторувати в дрімучих хащах московських історичних міфів ту стежку, по якій ми рухатимемось далі. Я нічого не вигадуватиму, тільки нагадаю всім нам ті незаперечні факти, які свідомо замовчувались або приховувались. І тоді висновки зробимо разом. У своїй двотомній праці «Москва Ординська» автор намагався відтворити правду про Московію часів 800-1600 років. У книзі дослідженні «Україна-Русь» ми пройдемо ті самі роки українським шляхом. Після перемоги над Швецією у Північній війні та придушення спротиву України-Русі на чолі з Іваном Мазепою московські владоможці відверто знахабніли. У 1721 році московський цар Петро І проголосив себе імператором, а назву своєї держави Московії змінив на Російська імперія. Він цілковито відкрито заявив: «Отныне народ московський буде зватися народом русским». Необхідно визнати, Європа до цього бажання московського Петра не дослухалася. Вона продовжувала величати Петра царем московським, а його підданих – московитами. Минув не один десяток років, поки переважна більшість європейських країн, отримавши московського хабара, погодились визнати Московію Російською імперією. Так Франція зробила це лише у 1757 році, Іспанія у 1759, а Польща у 1764 році. Чого цим перейменуванням домагалися Московія та її царі? Вони хотіли, щоб новоутворена імперія перетворилася в очах Європи на спадкоємицю Великого Київського князівства, яке існувало у 9-13 століттях. Від Києва йшов спадок до Візантійської імперії, а там вбачалась анексія Середземномор'я. До речі, Петро І привласнив собі навіть герб Візантії – чорний двоголовий орел, аби хоч будь-як скидатися на Третій Рим. Не будемо продовжувати розповідь про великі московські старання, ми про них говорили в книжках «Країна Моксель» або «Московія» та «Москва Ординська». Отож пропоную розпочати дослідження достовірного історичного матеріалу. І розпочнемо зі спогадів посла короля Франції Людовика IX, знаменитого Вільгельма де Рубрука, до старшого сина хана Батия – Сартака. Про які незаперечні факти розповів нам посол короля Франції Вільгельм де Рубрук у своїй праці «Подорож до східних країн. Милосердне літо 1253 року». Тих фактів чимало. Уже на ті часи європейці чітко визначали кордони Русі.
Послухаймо Рубрука. На північ від цієї області, Перекопу, лежить Русь, що має всюди ліси. Вона тягнеться від Польщі та Угорщини до Танаїду, Дону. І далі Вільгельм де Рубрук зазначив не менш чітко. Досягли великої ріки Танаїду. Ця річка слугує східним кордоном Русі. Важливе свідчення Рубрука. Ми не маємо жодної підстави піддавати сумніву свідчення посла короля Франції. То була високоосвічена людина, яка згодом отримала сан єпископа. У ставці Менгухана в Каракорумі Рубрук вів тривалі диспути з противниками християнської віри – мусульманами, буддистами, шаманами і повсякчас перемагав. Його ерудицією та обсягом знань захоплювалися хани імперії Чингісидів. Отож у 13 столітті за Доном русичі не мешкали, що дає підставу на додатковий висновок. Не проживали вони за Доном і в 10-12 століттях, бо не існувало передумов до їхньої міграції. Це свідчення про межі землі русичів стосується і так званої Ростовсько-Суздальської землі, яка завжди лежала за Доном. Тим більше, що Рубрук зазначив у своїй праці, що країна, яка лежала за Доном північніше ставки Сартака, іменувалась країною Моксель. Між іншим, московська історіографія не знає між Доном та Волгою в 12-13 століттях жодної держави, окрім великих князівств Володимирського і Рязанського, які мали своїх государів, а саме те засвідчив посол короля Франції. Звернімося знову до Вільгельма де Рубрука. На півночі цієї області, Криму, є багато великих озер, на берегах яких соляні джерела. Як тільки їхня вода потрапляє в озеро, утворюється сіль, тверда, мов крига. Із цих солончаків Батий і Сартак мають великі прибутки, тому що зі всієї Русі їздять туди по сіль. Із кожного навантаженого воза дають 2 шматки тканини, які коштують пів іперпера. Маємо незаперечне свідчення про потужні контакти Русі з Кримом у 13 столітті. Саме так, потужні контакти, бо хани Батий і Сартак мали з цієї торгівлі сіллю великий зиск. Отак із простих фактів отримали достовірну інформацію. По-перше, не таких вже і великих втрат зазнала Русь від навали війська хана Батия у 1240-1241 роках, бо якби втрати населення Русі були значними, то відновити життєдіяльність нашої землі за 10 років було б неможливо. По-друге, торгівля між Русичами і Кримом не могла би приносити ханам великих прибутків. Татари перейшли Русь військовою смутою з півночі на південь завширшки приблизно 150 кілометрів, захопивши Чернігів, Київ, Колодяжин, Ізяслав, Кременець, Володимир-Волинський, Брест. Вийшли до Польщі. Своїх поселень на правобережній Україні, як ми це бачили в Ростовсько-Суздальській землі, татари на перших порах не тримали. Найближча до Києва татарська застава, як свідчив 1246 року посол папи Інокентія IV Плано Карпіні, була розташована на відстані 6 днів кінного переходу. Звернімо увагу, що і ті міста, які зруйнував Батий, відновлювались досить таки швидко, в них не припинялося людське життя. Так, уже 1246 року Київ приймав купців константинопольських, бреславських, польських, генуезьких, венеціанських, пізанських, із Акри,
із Кафи, із Австрії та багато інших. Послухаємо Плано Карпіні. Свідками є всі громадяни Києва, які дали нам провідників і коней до першої застави татар. Крім того, свідками є бреславські купці, які їхали з нами до Києва та знали, що ми заїхали до татарської землі, а також багато інших купців із Польщі, із Австрії, що прибули до Києва після нашого від'їзду до татар. Слугують свідками і купці з Константинополя, що приїхали в Русь через землю татар і котрі перебували в Києві, коли ми повернулись із землі татар. Ось імена тих купців: Михайло Генуезький, а також і Варфоломій, Маноїл Венеціанський, Яків Вреверій із Акри, Микола Пізанський. Це найбільші головні, інші менш важливі: Марко, Генріх, Іоанн Вазій, другий Генріх Бонадієс, Петро Пасхамі. Було ще багато інших, але їхні імена невідомі нам. Як вам таке подобається? Мертвий Київ, за московськими вигадками, переповнений купцями зі всього світу. Якби не працювали ремісники та майстерні Русі і Києва, то навіщо б до Києва збиралося стільки купців? Отож, відповідь очевидна. Київ після 1240 року і надалі залишився головним центром східнослов'янських земель. Він тільки втратив титул столиці держави. І ще, князівства і землі Русі не зазнавали нищівних втрат від навали татар, бо хан Батий більшість із них не чіпав, обминув. Це історично достовірна правда, і нам треба її поновити в українських історичних матеріалах, як би цьому не протидіяла Москва. Перший ректор Київського університету, професор Максимович, який у першій половині 19 століття користувався не сфальшованими матеріалами, писав: «В поруйнованому Києві був поруйнований Печерський монастир, проте усі 80 років татарщини продовжувався неперервний ряд 7 ігуменів печерських. При усій волі татарській над Руссю не маємо права говорити про обезлюднення землі Київської». І після навали військ хана Батия Русь продовжувала жити і розвиватись, як цілком самобутній слов'янський етнос, маючи своїх церковних і державних поводирів. За свідченням того ж Плано Карпіні, в 1245-1247 роках у Києві владу очолював Тисяцький Данила Галицького, який разом з київськими боярами правив містом. Канів був першим татарським форпостом, де вони тримали свого представника. Але в Каневі мешкали русичі. От що писав посол папи Інокентія IV. «Звідціля, із Кракова, він, князь Василько, повіз нас у свою землю, послав з нами до Києва одного служителя. Завдяки милості Божій ми прибули до Києва, який є столицею Русі. Прибувши туди, ми влаштували нараду про нашу подальшу подорож із Тисяцьким та іншими знатними людьми, які були там. Вони нам повідомили, якщо ми поїдемо в Татарію тими кіньми, яких маємо, то наші коні можуть здохнути, бо вони не вміють здобувати копитами з-під снігу траву. І так ми на конях Тисяцького із його провідником виїхали з Києва. Прибули до селища Канів, яке перебувало під безпосередньою владою татар. Начальник цього селища дав нам коней і провідників до другого селища, начальником якого був Алан за іменем Міхей. Після цього ми виїхали разом із ним в понеділок Чотиридесятниці, і він провів нас до першої застави татар.
Це не вигадка чи припущення, а достовірна фіксація стану речей на початку 1246 року. Перша татарська застава була розташована у ті роки в районі сучасного міста Дніпропетровська і прикривала переправу через річку Дніпро. Хто бажає пересвідчитись, раджу звернутись до мапи шляху Іоанна де Плано Карпіні. Русь продовжувала правитися своїми князями і жити на своїй землі. Це чергове свідчення Плано Карпіні, подобається воно комусь чи ні. І останнє, на що звернімо увагу, бо висновків, вивчаючи книги Плано Карпіні та Вільгельма де Рубрука, можна зробити безліч. Ось слова посла короля Франції Рубрука. Мандруючи від становища до становища, досягли великої річки Танаїду, Дону. У тому місці, де ми прибули до берега, Батий і Сартак наказали облаштувати поселення русичів, котрі переправляють човнами послів та купців. Вони мають пільгу від Батия, бо не мають інших обов'язків, окрім перевозити їдучих туди та назад. Вільгельм де Рубрук писав цілком відверто, що в Криму та в Причорномор'ї у ті часи мешкало та працювало дуже багато русичів. Послухаємо. Завдяки русичам, кількість котрих серед них, татар, дуже велика. А якщо згадаємо, що ті ж русичі зі всієї Русі ще і возили сіль від Перекопу, з яких Батий і Сартак мають великі прибутки, то дізнаємося, хто в 13 столітті проживав у Причорномор'ї. Про що свідчать оті беззаперечні факти? По-перше, тамбовських, московських та інших мужиків у 13 столітті на берегах Чорного моря та в Криму свідки тих часів не бачили. Ото не було, хоч плач. Втрати Русі від навали війська хана Батия були менш жахливі, ніж про те нам співають пісень московські та українські історики старої школи. Певно, вони дещо прибільшують задля приниження Києва. Бо ж їздило по сіль зі всієї Русі дуже багато людей, цілими валками звідусіль. По-друге, коли в Криму та на прибережжі від Дністра до Дону живе і працює дуже велика кількість русичів, то це свідчить, що вони там з'явились не несподівано. Вони обживали та облаштовували ті степи та дике поле ще з давніх століть, коли туди ходив Святослав Хоробрий із своїми дружинами русичів, а ще раніше скіфські царі. Хоч би що казали московити, як би казились, та до тих людей вони не причетні. Хоча російська історіографія і досі пнеться агітувати світ, що саме тамбовські та рязанські мужики, починаючи з 18 століття, Катерининського століття обживали землі так званої Новоросії. Дуже вже хочеться поцупити шматок чужої землі. Саме в ті далекі роки почали зароджуватися українське козацтво та українське чумацтво. Бо хто може заперечити, що ті далекі валки возів із сіллю з-під Перекопу 1253 року не чумацькі? І люди наші українці-русичі і співали пісень наших, довгих, тягучих, мов той безмежний степ, і так само страждали, і так само сміялись, як їхні нащадки. Головне, все те творилося рідною мовою предків – українською мовою. А хто заперечить, що поселення русів, які чинили перевіз через ріки, не козацькі поселення? То далекі прообрази наших козачих родин, які обживали дике поле, вчились себе захищати та сповідували свою християнську релігію. Ту особливу козацьку віру навіть Вільгельм де Рубрук не міг сприйняти, бо вона забороняла пити татарський кумис, аби не запозичувати чужих звичаїв. Християни є серед них, татарів, русичі,
що хочуть зберегти себе, не п'ють його, кумису, і вважають, що вчинили великий гріх, коли його вип'ють, тож тоді їхні священики замолюють гріхи, немов би ті люди завинили перед Господом. Ото медовуху пий, хоч залийся, а кумис зась, бо то пійло бусурманське. Чим не козацька мораль? Звичайно, у середині 13 століття наші козацькі поселення та українські чумацькі валки ще тільки зароджувалися, тож не могли мати звичних для нас образів та характерних ознак. І це зрозуміло, бо ті козацько-чумацькі ознаки вироблялись віками, щоб врешті-решт набути характерного остаточного вигляду. Але заперечувати їхню першу появу в 12-13 століттях нерозумно, бо коли ми зазирнемо у 14-15 століття, а ми це зробимо, то побачимо, що й у пізніші часи руські, українські, князі дбали про дике поле, будували там поселення, захисні споруди та порубіжні варти, про що говоритимемо в кінці книги. Пославшись на праці великих свідків минулого Іоанна де Плано Карпіні 1245-1247 роки та Вільгельма де Рубрука 1253-1255 роки, ми дещо дізнались про нашу минувщину. Серед українців у всі віки були гідні, патріотичні люди, які достойно захищали інтереси нації. Цікаво зазначити, свідчення українських істориків минулого ніхто не зумів спростувати до часів Російської більшовицької імперії. На сторожі української правди завжди стояли історики, патріоти нашого народу, такі як Максимович, Костомаров, Маркович, Бодянський, Григорович, Кримський, Грушевський та інші. Це не прості науковці, це люди зі світовими іменами, люди, з якими і сьогодні рахується світова наука. То вже за більшовиків Російська імперія залізним катком пройшлася по історичній достовірності та остаточно спаплюжила ту науку. В ті часи писали, що хотіли і як хотіли, хоча і за царату робили подібне, лише приховували. Як за царату, так і за більшовиків наших світового рівня професорів, академіків і науковців люто ненавиділи та переслідували за обстоювання історичної правди. Хоча ту правду вони і обстоювали навпіл, тільки те, що було цілком очевидно. Тому і лютували московська влада та її опричнина, що у відповідь нічого було сказати. Отож виганяли учених з кафедр та висилали подалі від столиць, а за радянських часів двох із названих, що дожили до того часу, знищили фізично. А скільки було знищено нашого, українського наукового та інтелектуального потенціалу, годі і казати. То була звичайна московська варварська політика геноциду, а ті історики, які побажали тихо жити на рідній землі, пішли прислуговувати Москві, сприйняли московські міфи і стали поширювати їх серед одноплемінників, за що отримували наукові звання, посади та нагороди. Вони створили потужні наукові школи, які і досі сповідують і пропагують оту страшну для нас, українців, московську брехню. Але прийшов час істини, і ми зобов'язані подивитися на минуле чесними українськими очима, бо якщо цього не зробимо, то й далі плентатимемось за московським історичним возом.
Розділ 2. За літописом руським. Щоб пильніше придивитися до справжньої картини буття українського етносу русичів у 13 столітті, пропоную звернутись до літопису руського. І хоча він зазнав руйнівного втручання з боку російських можновладців і їхніх запопадливих слуг, але через відсутність іншого джерела простудіюємо цю працю, бо ж таки писали її давні русичі Київської, Галицької та Волинської земель. В українській історичній літературі не описано похід війська хана Батия через північні терени Русі у 1240-1241 роках. Звичайно, то був жорстокий молох війни, який пройшовся частиною нашої землі. У попередніх працях автора згадувалось, що військо Батия пройшло Русь смутою завширшки 100-150 кілометрів, тримаючись лінії Київ, Колодяжин, сучасна Житомирська область, Ізяслав, Хмельницька область, Володимир, Волинська область, Берестя, сучасний Брест, із можливим відхиленням на північ чи південь для руйнування окремих міст. Цілком очевидно, а літопис руський саме те стверджує, що військо Батий-хана не завойовувало Русь, а тільки перейшло її. Згадаймо слова літопису. «Отож Батий послухав ради Дмитрової, пішов в Угри». Погром хана Батия майже не зачепив Полісся і більшої частини сучасної Галичини. Він повністю оминув тогочасне Поділля. Коли в літописі згадано такі сучасні подільські міста, як Ізяслав та Кременець, то мусимо пам'ятати, що вони в 1241 році лежали на межі Волинської та Болохівської земель, а Болохівська земля з півночі прикривала Поділля, і князі тієї землі здалися хану Батию, тож земля залишилася нерозореною. По якомусь часі болохівські князі, скориставшись скрутою Данила Галицького, вирішили прибрати до своїх рук деякі міста пониззя, отож рушили на Бакоту. Ось як про те розповідає літопис руський. Данило ж, почувши про прихід Ростислава з князями Болохівськими на Бакоту, відразу кинувся на них. Городи їх вогневі оддав і вали їх розкопав. Узявши здобич велику, вернувся, а взяв він такі городи їх Деревич, Губин і Кобуд, Кудин, Городець, Божський, Дядьків. Звідти ж він, Данило, пішов назад, пограбувавши землю Болохівську і попаливши, бо заставили їх, болохівських князів татари, щоб вони їм орали та сіяли пшеницю і проса. Данило ж на них тим більшу ворожнечу держав, що вони от татар великі сподівання мали. Подільська земля в 1240-1241 роках не зазнала навали військ хана Батия. Цю аксіому пам'ятаймо, бо вона вказує, в яких напрямках рятувалось населення України-Русі від військ татарських ханів. Люди мали можливість відходу як на північ, так на захід і південь, і ця можливість відходу з охопленої навалою чужинських військ землі врятувала переважну більшість населення Русі. Послухаємо історика. Думка про спустошення Поділля під час першого походу Батия на захід основана на простому нерозумінню і малому знайомстві з місцевими назвами на Волині. Татари могли у своєму першому стрімкому наступі пройти хоч і з перешкодами Київську, Волинську, Галицьку землі, могли на швидкоруч пограбувати землі, зруйнувати укріплення багатьох міст, але вони все ж таки відчували, що становище їхнє нетривке,
що їм неможливо раптово закріпитися в захопленому тимчасово краї. Як бачимо, військо хана Батия у 1241 році не завойовувало Україну Русь, а проходило через її землі звичайним воєнним походом на держави Центральної Європи. Звернімо увагу, Київ був остаточно взятий 6 грудня 1240 року, а вже 9 квітня 1241 року те саме військо Батия розгромило польсько-німецьких князів під Лігницею. Друга ж половина військ татар 11 квітня 1241 року розгромила угорців короля Бели IV на річці Шайо. Маємо надзвичайно цікаві факти, які про багато що свідчать, хоча українська історіографія з цих фактів ніколи не робила аналітичних висновків. Бо коли підрахуємо час руху армії хана Батия від Києва до Лігниці та Шайо, то виявиться, що та армія мала постійно рухатись на захід зі швидкістю 20 км на добу. Це при тому, що спочатку тривала зима зі своїми хуртовинами та снігами, а потім весна з потужним розливом рік, та ще й серед густих, непрохідних лісів і скелястих Карпат. Для порівняння нагадаю, що князь Ігор у слові о полку Ігорєвім за Іпатіївським літописом рухався зі своїм військом степом та ще й із 23 квітня по 9 травня зі швидкістю менше 28 км на добу. Отож робімо висновки, скільки доважків брехні понакидали до нашої української історії московські владоможці. Землі Великого Галицького Волинського князівства не були завойовані Батиєм, а лише приголомшені та почасти поруйновані. Вони не війшли до складу Золотої Орди, як, скажімо, Залишанська земля. Велике Галицько-Волинське князівство на довгі роки, до 1362-го, стало своєрідною буферною зоною між володіннями Золотої Орди та державами Центральної Європи. І таке становище Русі влаштовувало хана Батия, бо станом на 1246 рік у Києві та у всіх містах Русі баскаків не було. Згадаймо доповідну записку Плано Карпіні. Повновладними господарями Галичини, Волині, Київщини та Пониззя до смерті залишався Данило Галицький зі своїм братом Васильком. Саме вони, як господарі землі, у 1241 році покарали болохівських князів за самоуправство, випаливши їхні землі вщент. Болохівські князі, як засвідчив літопис Руський, ще до 1241 року присягнули на вірність ханові Батию. І немає сумніву, що ті князі поскаржилися ханові. Але Батий пропустив їхню скаргу повз вуха, що підтверджує, хто був господарем землі та що Україна-Русь не входила до складу Золотої Орди. Послухаємо, які ж землі входили в 1241 році до Болохівщини. На думку пана Дашкевича, це автор літопису Литви і хроніки Руської, Вільно, 1827 рік. Болохівська земля займала приблизно південну частину сьогоднішнього Новоград-Волинського повіту, східну частину Староконстянтинівського і Проскурівського, весь Летичівський повіт і, можливо, південно-західну частину Житомирського і західну частину Бердичівського повітів. Поза сумнівом, з 1241 року Болохівська земля була повністю підпорядкована Данилу Галицькому. Йому також було підпорядковано і Пониззя. Ось як про це засвідчено. До певної пори володарем цієї сторони, Пониззя, вважав себе Данило,
і до 1255 року татари тут не мали ніякої сили. Відчувши під собою надійну опору, Данило залишає старе гніздо боярства Галич і переселяється в Холм, тоді, коли його син сідає у заново побудованому Львові. Становище Данила щодо татар незалежне. Що ж додало сили та наснаги володарю Русі Данилові Галицькому після 1241 року? Наші літописи мовчать про повернення з Європи війська хана Батия. Вони тієї події не зафіксували, що цілком зрозуміло. Татари із свого європейського походу поверталися через причорноморські степи. Першим відходило відкликане військо ханів Гуюка і Бурі. За ними рухалося військо Батия та Менгу-хана. Тобто пошарпане і переполовинене військо татар у 1242 році не зачепило Чернігівської, Київської, Волинської, Галицької та Подільської земель. Ось чому наші літописи не зафіксували тієї події. До 1255 року Данило Галицький зробив дуже багато, щоб відновити стабільність у своїй державі. Оговтавшись від раптового удару Батия, король Русі поновив свої володіння і став готуватись до можливого протистояння з татарами. Якщо звернемось до літопису Руського, то побачимо, що тільки у 1250 році хан Батий прислав до Данила Галицького своїх послів, запрошуючи його до себе. Хоча у літопису матеріал подається дещо по-іншому. Між іншим, рік поїздки князя Данила до хана Батия там вказаний 1250. Період з 1237 по 1292 рік у літопису Руському особливо наповнено фальшивими вставками Катерининської комісії з метою приниження Києва та Данила Галицького і возвеличення Володимирського князівства та його князів. Не слід заглиблюватись у це питання. Для розумної, незаангажованої людини ці істини не викликають сумніву. Дуже б хотілося звернутися безпосередньо до оригіналу доповіді Плано Карпіні, бо переконаний, що, компілюючи в 1795 році працю посла папи Інокентія IV до хана Батия, Катерина II цілком свідомо додала туди багато доважків брехні, принижуючи Київ. Тому ми і сьогодні не знаємо справжнього стану Великого Київського князівства у 1241-1362 роках. Все пережовуємо московські вигадки. Хоча, коли критично проаналізувати Іпатіївський руський літопис, то можна зробити цілком достовірний висновок. Хан Батий після 1241 року залишив Україну Русь у спокої. До своєї смерті, 1255 рік, він не вчинив жодного воєнного походу на Русь, Україну. Надзвичайно цікавою є поїздка князя Данила Галицького до хана Батия взимку 1250 року. Звернімо увагу, наш князь відвідав тільки хана Батия і не відвідав ставки великого хана – Каракорум. Це знаменно, бо, як засвідчують історики, всі, хто в ті роки, 1242-55, навідувався до Батия, змушені були вирушати в Каракорум. Не буду наводити прикладів. Чому ж літописи зробили виняток для великих князів України-Русі – Михайла Чернігівського та Данила Галицького? Це ж не ханська забаганка. У нашому випадку існує звичайна закономірність. То були князі незалежних держав, які сусідили з державою Бату-хана. Вони самі вирішували, до кого їхати. Князі приїхали до сусіда-покровителя і тільки.
І хоча Михайла Чернігівського в Сараї стратили, це ні про що інше не свідчить. Бо коли 1260 року через Русь проходив зі своїм військом Бурондай, він досить чітко звернувся до князя Данила. «Я іду на Литву. Якщо ти спільник, союзник, єси, піди зо мною». Так до васала не звертаються. Так звертаються до союзника. Між іншим і в подальшому літопис засвідчує звернення Бурондая до Василька і Данила як до союзників, а не як до своїх рабів. Послухаємо. «Якщо ви єсте мої спільники, розмечіте ж городи свої всі». Навіщо я нагадую слова літопису? Цілком зрозуміло, якби у літописах, які фальшували Катерина II та її комісія, існували принизливіші звернення до українських князів, імператриця ніколи б їх не пом'якшила. Вона в тому не була зацікавлена. Отже, до нас дійшли достовірні слова. І то слова істини. Певно, перебуваючи у хана Батия зимою 1250 року, князь Данило Галицький змушений був прийняти на себе деякі принизливі зобов'язання, не створювати загрози Золотій Орді та підтримувати її експансію на Європу. Чому Бурондай і вимагав дотримання обіцянок? Про інше літопис мови не веде. А нас 300 років годують хибним тлумаченням того періоду історії, принципово іншим, принизливим. Згідно з літописом руським, Данило Галицький помер 1264 року. Після його смерті володарем Русі залишився його брат Василько, який княжив до 1269 року. Цікаво зазначити, що після 1261 року до 1274 року в літопису лише раз згадано про татар Золотої Орди. 1266. Тоді ж була смута велика в самих татарах, і побили вони самі одні одних нещисленне множество, як піску морського. У цьому повідомленні, скоріш за все, наш літопис розповідає про війну хана Берке з Хулагу-ханом за Кавказ і одночасно про винищення мусульман, прихильників Берке-хана після його смерті. Тож, як бачимо, Золотій Орді у ті часи було не до великого Галицько-Волинського князівства. Нова згадка в літопису руському про татар з'являється тільки під 1274 роком, коли князь Лев попросив у хана Менгу-Тимура допомоги у війні проти Литви. Ця війна тривала і зимою 1277-78 років за ініціативи темника Ногая. Звичайно, у цих військових походах брали участь і князі Галицько-Волинського князівства. А далі наш літопис руський згадує про війну хана Талабуги і Ногая проти угрів у 1285 році та їхню ж війну проти ляхів у 1287 році. Що цікаво, у літопису про війну Золотої Орди про одні і ті ж події написано двічі. Є абзаци 100% тотожні, хоча матеріал спочатку подається під 1282-1283 роками, а потім під 1287 роком. Професор Махновець пояснив це явище так. Це було окреме літописне зведення, Галицько-Волинський літопис. Як доводять, над ним працювало не менше 5 авторів-укладачів чи редакторів. Перший, який писав десь у 1255 році, довів розповідь до 1234 року включно, за датуванням Іпатіївського списку.
другий продовжий літопис до 1265 чи 1266 року, а писав біля 1269 року. Десь у 1286 році працював третій укладач, який закінчив виклад 1285 роком включно. Четвертий автор трудився близько 1289 року і до цього ж року включно довів літопис, але ґрунтовно переробив, починаючи з 1261 року, матеріал другого і третього редакторів. П'ятий автор написав кілька сторінок на початку XIV століття і 1292 роком закінчив остаточну редакцію. Віддамо належне професору Махновцю за його титанічну працю видання літопису руського українською мовою. Але навіть у цьому випадку професор зазначив, що думка про 5 редакторів 13-14 століть є думка не його, бо написав «як доводять». Подібну думку доводить офіційна московська історіографія. Ми ж у книзі «Країна Моксель» або «Московія» визначили, то довід хибний. Компіляцією всіх літописів, видрукованих за часів Катерини II і пізніше, займалася комісія для написання записок стародавньої історії, переважно Росії. Отож, кожний виписувач цитат із стародавніх київських літописів, член Катеринської комісії, виписував матеріал по-своєму, через що матеріал не стикувався один з одним, а часто повторювався, що і спостерігаємо між 1283 та 1289 роками в літопису руському. Подібне можемо спостерігати і в інших катерининських літописах. Зазначу також, що хоча літопис руський доведений до 1292 року, в ньому жодним словом не згадано митрополита Максима, який посідав кафедру з 1283 року. Тобто літопис руський із 1283 до 1292 року не знав про існування митрополита на теренах Русі, як не знав він і про діяльність митрополита Кирила, хоча той поіменований митрополитом на сторінках літопису у 1243 та 1246 роках. Цікаво, що Кирило у ті роки ще не був митрополитом. Як пам'ятаємо з цитати професора Махновця, четвертий редактор літопису руського, який працював з літописом близько 1289 року і до цього ж року включно довів літопис, але ґрунтовно переробив матеріал другого і третього редакторів, мусив би знати обох митрополитів – і Кирила, і Максима. Бо сам Кирило, за літописом, походив з Галицької землі, а Максим, згідно з іншими літописами, спочатку в 1283 році прибув до Києва. Тож коли другий, третій, четвертий і п'ятий редактори жодним словом не згадують впродовж усього літопису про діяльність своїх митрополитів, це виглядає надзвичайно підозріло. Тим паче, що в тому ж таки літопису згадується про багатьох єпископів. Це можна пояснити тільки так. Перше. Скоріше за все, Іпатіївський літопис був першою роботою Катерининської комісії, на думку Катерини II, невдалою. Отож, скомпільований матеріал був відкладений до кращих часів і не надрукований. Слід зазначити, що імператриця надзвичайно остерігалась українських стародавніх матеріалів. Ми вже досліджували цю тему у третій книзі «Країна Моксель» або «Московія». Друге. Можливо, літопис руський скомпілював особисто
Карамзін із матеріалів, невикористаних комісією Катерини II. Бо ж, написавши перших 2 томи своєї «Історії государства російського», він раптом звернув увагу, що на 1809 рік у всіх на той час знайдених загальноросійських літописних зводах немає згадки про заснування Москви до 1272 року. Тож, звичайно, такий патріот великоросів, як Карамзін, не міг залишити невирішеним це важливе питання. Ось чому він і знайшов у 1809 році Іпатіївський літописний звіт, де згадується Москва, скоріше річка, у 1147 році. Можуть бути інші варіанти компіляції Іпатіївського літопису, але те, що він сфальсифікований, не викликає сумніву, як сфальшовані всі загальноросійські літописні зводи, такі як Лаврентіївський, Троїцький, Никоновський, Кенігсберзький, Львівський та десятки інших. Звернімо увагу, у передмові до першого тому Лаврентіївського повного зібрання російських літописів Імператорська державна комісія з видання літописів зазначила у 1846 році: «Не подлежит сомнению, что все известные списки летописей, относящиеся к пространству времени от XIV до XVI столетия, а. не принадлежат первобытным памятникам славяно-руської письменності». Цими словами Імператорська державна комісія з видання літописів повідомила нам, що загальноросійські літописні зводи, описуючи події з 14 до 16 століття, наводять не оригінали давніх пам'яток, а є компіляцією російських державних посадовців пізніших часів. Цим сказано все. Розділ 3. Данило Галицький і Золота Орда. Оскільки українські науковці, історики, вважають російські так звані літописні зводи найнадійнішими історичними джерелами 13-14 століть, то автор пропонує зробити огляд давніх подій із 1236 до 1292 року за описом літопису руського професора Леоніда Махновця. Бо, як писав поважний професор, літопис руський – це південно-руське, тобто українське, літописне зведення, складене з різних зводів на початку XIV століття. Іпатський список, кодекс, скопійовано на півночі з якогось рукопису, де вже були проставлені дати для третьої, останньої частини літопису. Від літописного зводу початку XIV століття походить і так званий Хлєбніковський список. Папір, почерк і мова цього кодексу показують, що його виготовлено в Україні у XVI столітті, але скопійовано з оригіналу, який був генетично давніший, ніж той, з котрого зроблено список Іпатський. Тобто наш український професор подав свій варіант літопису руського, чітко зазначивши, що оригіналів, з яких походять як літопис руський,
так і Іпатіївський, Іпатський ніхто в очі не бачив. Ото з якоїсь копії зняли чергову копію. Автор зайвий раз підкреслює надійність російських літописних зводів, та ми змушені ними користуватись, роблячи певні зауваження. Період, який нас цікавитиме, починається тільки із 392-ї сторінки літопису Руського, де йдеться про міжусобні чвари руських князів. І раптом в розпал цих чвар між Данилом Галицьким та Михайлом Всеволодовичем і його сином Ростиславом, котрі сиділи в Галичі, ні сіло, ні впало у літопису йде таке повідомлення. А потім прийшов Ярослав Всеволодович Суздальський і забрав Київ от Володимира Рюриковича. Не можучи його держати, він пішов назад до Суздаля. І нічого більше. Далі в літопису йде продовження міжусобної чвари між Галицько-Волинськими князями до літописного заголовка «Побоїще Батиєве». І потім на 2 сторінках розповідь про погром так званих Рязанської та Ростовсько-Суздальської земель. Хоча раніше, до 393-ї сторінки літопис Руський про ті землі нічого подібного не писав. Цікаво зазначити, що у примітках літопису Руського написано таке: Ярослав пішов до Суздаля, дізнавшись про смерть брата Юрія Всеволодовича, який загинув 4 березня 1238 року у боротьбі з татаро-монголами. Зважаючи на терміновість справи і враховуючи відстані, які потрібно було подолати гінцям з вістями, можна твердити, що Ярослав залишив Київ близько 10 березня. Отакою нісенітницею годують нас історики, певно забувши, що у ті часи не існувало телефонного зв'язку. А головне, що на теренах від Козельця до Ільменя та Рязані уже панувало військо хана Батия. То як діставалися гінці з Суздаля до Києва та сам Ярослав з Києва до Суздаля, залишається таємницею. Нагадаємо шановним читачам, що військо хана Батия через 2 роки, 1241 рік, рухалося з Києва до Лєгніци, сучасна Польща, впродовж 4 місяців, із 6 грудня 1240 року по 9 квітня 1241 року. А князю Ярославу довелося пересуватися до Києва та із Києва до Суздаля під час цілковитого бездоріжжя та ще й окупованою ворогом територією. Маємо звичайні московські вставки пізніших часів до літопису Руського. Немає сумніву, що галицько-волинських літописців у 1240-х роках не могли цікавити дикі угро-фінські землі межиріччя Оки та Волги, між якими не існувало шляхів сполучення. А головне, як встановив російський професор Богданов, ті землі у 12-13 століттях були заселені 100% угро-фінськими племенами, вороже налаштованими до слов'янських. Ось такі фальшиві вставки зустрічаємо на сторінках літопису. У 1238 році літопис Руський продовжує розповідати про внутрішнє життя Галицько-Волинського князівства, а про рік 6747 1239 немає жодного слова у тексті. Може виникнути запитання, навіщо московські фальсифікатори закинули 2 попередні наведені нами вставки до літопису Руського? Відповідь очевидна. Треба було першою вставкою до літопису показати зв'язок Київської та Суздальської землі, а отже право Суздальського князя на Київський престол. Чому і вигадали несподіваний прихід Ярослава до Києва та заняття ним Київського престолу. Другою очевидною вставкою до літопису Руського
Катерина II та члени її комісії показували спільне життя та спільні інтереси Галицько-Волинського та Ростовсько-Суздальських князівств, літописці яких описують одні події, живуть спільними інтересами і турботами. Людей спіткає однакове лихо, поєднує єдина доля. Далі настав 1240 рік. Батий прийшов під Київ. Київ остаточно впав 6 грудня 1240 року. Ось що пише літопис руський про подальші події. У той же час поїхав був Данило в Угри до короля Бели, бо він іще не чув був по прихід поганих татар на Київ. А коли Батий узяв город Київ і почув він про Данила, що той в Уграх є, то рушив сам до города Володимира. Рух війська хана Батия в Україні, Русі, за літописом руським відбувався за маршрутом Київ, Колодяжин, Ізяслав, Володимир, Волинський, а далі військо розділилося на дві частини. Одна пішла на Польщу і Німеччину, друга – на Угорщину через Карпатські проходи. Звертаємо увагу, що уже у січні 1241 року татари форсували річку Віслу у Завихвоста і 2 січня захопили місто. Тобто передові загони війська хана Батия рухалися теренами України, Русі біля 20 діб, від Києва до Берестя, Бреста. Скажіть, будьте ласкаві, мова йде про військове загарбання країни чи звичайний перехід території? Відповідь очевидна. У 1240 році військо Бату-хана не завойовувало земель Русі, України, Галицько-Волинського князівства. Згідно з літописом руським були зруйновані Київ, Колодяжин, Ізяслав, Володимир, Галич, Ярослав, Берестя. Напевно, були інші зруйновані міста в Україні, Русі, та ми про них не знаємо. Але знаємо десятки міст на теренах Галицько-Волинського князівства, згідно з літописом руським, які хан Батий не руйнував, оминувши їх. Ось їх перелік: Кам'янець, Данилів, Холм, Пінськ, Дорогочин, Бакота, Коломия, Луцьк, Деревич, Губин, Кобут, Кудин, Городець, Божський, Дядьків, Печера Домажирова, Шекотів тощо. Про це явище, не руйнування міст, літопис руський писав відкритим текстом. А коли Бату-хан побачив, що Кременець і город Данилів неможливо взяти йому, то відійшов од них. Зрозуміло, що під час завоювання країни, землі, від укріпленого міста військо завойовника просто так не відходить. Згадаємо зле місто Козельськ, під яким військо хана Батия втратило не одного оглана Чингісхида, та стояло більше місяця. Ото було 100% завоювання території. Різниця очевидна. Багато сучасних українських істориків розуміють необхідність побудови нового каркасу української історичної науки, але зводять ту нову будову на старому, ненадійному фундаменті, який існує з давніх московських часів. Чого робити не слід? Будову треба закладати на новому, суто українському фундаменті. Її треба споруджувати для комфортного мешкання українців, без підселення малоросів та хохлів. Тому всі несучі конструкції забудови мусять бути цілком надійними. Та перейдімо від метафоричних образів до реалій. Не можна писати сучасну українську історію, спираючись на давні підкинуті московські міфи, вигадки. З давніми реаліями треба визначитися заздалегідь. Отож, перше.
Ростовсько-Суздальська та Рязанські землі в порівнянні з Київською, Волинською, Галицькою, Подільською землями після 1238-1240 років перебували в принципово різних умовах господарювання. Перші дві землі стали складовою частиною Золотої Орди і були її невід'ємними улусами, де правили брати хана Батия – Чила-Укун і Беркічар. Усі князі Рюриковичі на тих землях були винищені. До нових ханських улусів прибули нові татарські роди – Ширинів, Аргинів, Баринів, Дулатів, Кіпчаків, Каракіреїв, Мангитів, Джалаїріїв тощо. Старі руські землі, за частковим винятком Переяславської та Чернігівської землі Сіверщини, залишилися незалежними державами і підпорядковувалися своїм старим князям. Друге. Велике Галицько-Волинське князівство на чолі зі своїми князями жодного дня не входило до складу Золотої Орди. До часів загибелі князя Михайла та винищення його роду в аналогічному стані перебувало Велике Чернігівське князівство. Цими неспростованими історичними істинами користуватимемося в подальшому. Отож, щоби постійно не посилатись на них, позначимо свою позицію заздалегідь. І третє. Стосується Золотої Орди. Після появи праць «Країна Моксель» або «Московія» та «Москва Ординська», де автор звернув увагу на розподіл Золотої Орди на 14 напівсамостійних держав, улусів, з'явились десятки праць істориків, які почали вигадувати якісь свої улуси, забуваючи, що в державі Золота Орда існували чіткі закони Яси Чингісхана. Тому нагадую деякі незаперечні істини, які завжди слід пам'ятати. Ось вони. Уже при своем образовании Золотая Орда делилась на улусы, принадлежавшие 14 сыновьям Джучи. 13 братьев были полусамостоятельными государями, подчинявшимися верховної власті Батия. Тобто улусами називалися володіння 14 братів. І тільки. До них належали не лише певні землі, а й певні тюркські роди. Ось як визначив поняття улус російський професор Лебедєв. Улус – родовая община і принадлежащая їй земля. Слід мати на увазі, що кожен брат хана Батия отримав свій улус не з волі Батия, а за рішенням Курултаїв 1229 і 1235 років. Тож кожен брат хана Батия отримав під свій контроль і певні землі, і цілком конкретні роди – ілі, з якими був тісно пов'язаний. Кожен улус, земля і роди, передавався ханом у спадок. Такий порядок землеволодіння зберігався у Золотій Орді завжди. Навіть коли великий хан Золотої Орди міняв в улусі володаря, він не мав права позбавити роди ілі землі. Тільки за зраду ханові останній мав право позбавити роди права на землю. Тому вигадувати у 13-15 століттях якісь інші улуси є справою непродуктивною, марною, що свідчить про неволодіння людиною певними знаннями, нерозуміння предмета або її схильності до фальсифікації теми. Тому ще раз нагадуємо, який дотичний золотоординський улус мав справу у 13-14 століттях із Україною, Руссю, Литвою та Польщею. Улус хана Мовала, Бувала, Мауці. Це сьомий брат хана Батия.
Рашид ад-Дин у своїй праці «Збірник літописів» поіменував цього хана іменем Бувал. Арабські історики, переважно єгипетські, іменували хана Мовал. Російські історики у праці Плано Карпіні назвали хана Мауці. Професор Мордовського університету, місто Саранськ, Сафаргалієв у 1960 році зазначив у праці «Розпад Золотої Орди». Тоді ж, у 1242 році, був наділений улусом інший брат Батия – Мовал, дід темника Ногая. Цього Мовала має на увазі і Плано Карпіні, коли пише про знатного князя Мауці, який кочував у степах за Дніпром, на лівобережжі. Землі, які відійшли за рішенням Курултаїв до володінь хана Мовала, лежали в межиріччі Дону та Дніпра. Північним рубежем володінь улусу на початку 50-х років 13 століття були річки Сіверський Донецьк, Орілька. Хоча, звичайно, в бік незахоплених земель на північ та захід хан Мовал міг кочувати, куди йому заманеться. Приєднувати до своїх володінь сусідні землі було обов'язком хана, та не вистачало сил. Не забуваймо, що, отримуючи у 1242 році землі свого улусу, хан Мовал отримав під свою руку тільки 4 ілі татар, а це не більше 60-70 тисяч населення. Все. Тому немає нічого дивного, що, вирушаючи до хана Батия у 1246 році, Плано Карпіні зустрів вперше кочів'я татар тільки в межах сучасного міста Дніпропетровська. Там кочував зі своєю тисячею Коренца, прикриваючи улус із заходу від несподіваного нападу. Татари у 13 столітті не мали сил поширити свої володіння на правобережжя Дніпра, хоча, звичайно, іноді вони кочували у Причорномор'ї до самого Дунаю. Ось чому ще з 40-х років 13 століття Батий на всіх переправах через річки посадив поселення русичів, українців, звільнивши їх від підпорядкування місцевій владі хана Мовала. Саме із цих людей почали формуватися у 14 столітті після знищення хана Ногая та його улусу перші козацькі ватаги. І це не вигадки автора, ми про ці справи ще говоритимемо. Ось що нам відомо про хана Бувала, Мовала, та рід його старшого сина Татара. 7-й сын Джучи-хана Бувал. У него было 2 сына, первый Татар и второй Минг-Кадар. Разветвление этих 2 сыновей следующее. У первого сына Бувала, Татара, был сын Ногай, а этот Ногай имел 3 сыновей в таком порядке. Первый Джуке, второй Муке і третій Турі. Оскільки в історичних матеріалах не існує достовірних та узгоджених дат народження правлячих ханів улусу Бувала, то автор такі дати прийме умовно, щоби встановити правителів улусу з 1242 до 1300 року. Бувал, Мовал, 7-й брат Батия, скоріше за все 1209 року народження, його старший син Татар 1229, а Ногай 1249. Татар у 1255-56 роках був направлений ханом Батиєм із військом роду Мовала на допомогу Хулагу-хану в завоюванні іранських перських земель, і пізніше там був страчений Хулагу-ханом. З кінця 60-х років, після 1265 року,
Улус Бувала перейшов до рук його онука – Ногая. Тому в істориків є згадки, що за часів Берки-хана Ногай очолював військо Золотої Орди на Кавказі проти хулагуїдів. Там із 1262 року між Золотою Ордою та державою хулагуїдів точилася жорстока боротьба за володіння Кавказом. Звертаючись до літопису Руського і взаємин Великого Галицького Волинського князівства зі Золотою Ордою, слід завжди мати на увазі ті події. Вони були взаємозв'язані, і з 1242 по 1250 рік стосувалися виключно відносин улусу хана Мовала із князівством Данила Галицького. Хан Золотої Орди Батий до них не був причетний, інакше Данило Галицький із Золотої Орди не повернувся б, а в Золотій Орді хан Батий його не пригощав би чорним кумисом, який в державі пила обмежена кількість людей з найближчого оточення хана. Треба також мати на увазі, що сили улусного хана Бувала, Мовала, у ті роки не могли перевищувати навіть за повної мобілізації улусу більше як 3 тьми – 30 тисяч. Тому коли в літопису Руському під 1243 роком зустрічаємо такий запис «А коли Данило перебував у холмі, прибіг до нього половчин його на ім'я Актай, кажучи, Батий уже вернувся з Угрів і одрядив на тебе 2 богатирів – Манмана і Балая, щоб знайти тебе», то слід розуміти, що Батий не брав участі у цьому поході, бо, згідно з тим же літописом, Манман і Балай, не виконавши наказу Батия, вернулися, чого в ті роки у Золотій Орді бути не могло. За невиконання наказу Батия Манман і Балай були би страчені, а Данило Галицький зарахований до особистих ворогів Батия. Російським і українським історикам, трактуючи історію Золотої Орди, слід завжди пам'ятати і про елементарні та очевидні закони того часу і враховувати їх. Очевидно, літопис Руський під Манманом і Балаєм описав похід улусного хана Бувала зі своїм молодшим сином Менгакардом до Болохівської землі після її погрому 1241 року Данилом Галицьким. Що цілком очевидно. І скоріше за все в улусного хана Бувала, Мовала, під рукою було не більше кількох тисяч людей – 4-5 тисяч, чому він і не зайнявся пошуком князя Данила. Наступна згадка про татар хана Батия в літопису Руському йде під 1250 роком. Ось такий запис. У рік 1250 тим часом хан Могучий прислав посла свого до Данила і Василька, коли вони обидва були в городі Дороговську. «Дай Галич!» І Данило був у печалі великій, тому що не укріпив він був землі своєї городами. І, порадившись з братом своїм, поїхав він до Батия, кажучи, «Не дам я пів отчини своєї, а їду до Батия сам». Які висновки слід зробити з літописного запису? Перше. На 1250 рік володіння, земля Великого Галицько-Волинського князівства від Пінська, Бреста, Холма, Коломиї, Галича до Києва, Білої церкви, Ізяслава, Бакоти не були завойовані ханом Батиєм, не платили Золотій Орді данини і не підпорядковувалися їй. Нам може подобатися чи ні ця літописна істина, але маємо незаперечний факт. Друге. Із цього випливає.
У 1240-1241 році хан Батий не завойовував Україну, Русь, а проходив її воєнним походом. Розглянемо деякі факти з літописної поїздки Данила Галицького до ставки хана Батия на початку 1250 року. Вирушив він із монастиря у човні, бачачи біду страшну і грізну, і прибув до Переяславля. І зустріли його татари, і звідти поїхав він до хана Куремси і побачив, що нема в них добра. Звідти ж прибув він до Батия на Волгу. Одразу ж зазначимо, до цього літописного опису подій вкинуто московитами значну кількість доважків брехні, щоби принизити русича Данила Галицького перед вигаданим Олександром Невським та його батьком Ярославом, хоча той загинув у Німеччині в 1241 році. Звернімо увагу, Данило Галицький навіть не потрапив до володаря Улусу Мауції, він же Бувал, Мовал, а прямо від якогось татарського тисячника Куремси поїхав до хана Батия. За першим написанням літопису руського Куремса не був ханом. Слово «хан» взяте в дужки, додане до імені Куремси під час перепису літопису. Та це не головне. Головне те, що звичайний тисячник Улусу хана Бувала не мав права вирішувати, чи направити когось до хана Батия в обхід володаря Улусу Мовала. Це азбучна істина. В той же час Данило Галицький у Куремси зустрів цесарів і князів, і вельмож, що приходять до них. І жодного слова, хто такий Куремса. Оскільки в одному Улусі у 1250 році не могло бути два володаря, то, звичайно, Куремса – простий тисячник Улусу Мауці. Цьому є доказ у праці Плано Кірпіні «Історія монгалов», іменуємих нами татарами. Послухаємо. «Ехали же мы через всю страну Команов, представляющую собою сплошную равнину и имеющую 4 большие реки. Днепр, возле которой со стороны Руси кочевал Коренца, а с другой стороны, по тамошним степям, кочевал Мауций, который выше Коренцы. Вторую – Дон, у которой кочует некий князь по имени Картан, женатый на сестре Батыя. Третью – Волгу. Эта река очень велика, у нее переходит с места на место Батый. Четвертая называется Яик. У нее переходят с места на место два тысячника, один с одной стороны реки, другой с другой стороны. Все они зимою спускаются к морю, а летом по берегу этих самих рек піднімаються. Як бачимо, вздовж усіх 4 великих рік кочування відбувалося з півдня на північ, не пересікаючи річки. З надходженням весни табуни і отари худоби рухалися на північ, а починаючи з серпня місяця вирушали на південь, до моря. За описом Плано Карпіні, він із Києва добирався до Канева, а потім правобережжям у супроводі татар на чолі з Міхеєм до першої застави татар, тобто до сучасного міста Дніпропетровська. Звідкіля усю делегацію Папи Римського на чолі з Плано Карпіні провели до тисячника Коренци. Про цього тисячника Плано Карпіні написав: «А этот вождь, Коренца, является господином всех, которые поставлены на заставе против всех народов Запада, чтобы те случайно не ринулись на них неожиданно і врасплох». Цією фразою посол Папи Римського зайвий раз засвідчив, що у 1246 році
Золота Орда вважала своїм західним кордоном річку Дніпро і саме на Дніпрі тримала свою порубіжну варту. Тому не вигадуймо зайвого. Те саме стверджує і літопис руський, замовчуючи деталі. Бо з Переяслава Данила Галицького повезли до Куремси, а в Плано-Карпіні Тисяцького Куремсу пойменували Коренца, що цілком зрозуміло. Але на порубіжному кордоні Дніпрі міг бути тільки один командувач – керівник. А вже скільки і куди везли князя, літопис мовчить. Скоріше всі ті уточнення, які є в Плано-Карпіні, повикидались з літопису, переписуючи його, тому що літописці, наводячи десятки незначних подробиць в інших місцях подорожі, не могли не назвати володаря порубіжного улусу Золотої Орди – Бувала, Мауці, і вирішити щодо відправлення князя Данила Галицького до хана Батия міг тільки володар улусу – Бувал, Мауці. Маємо ще один доказ фальшування літопису руського. А всі ці літописні розповіді про те, що Київ держав, тоді Ярослав Всеволодович, що прийшов чоловік Ярослава Всеволодовича Сонгур і сказав, що Данило Романович нині сидить на колінах і холопом себе називає, є звичайними московськими вигадками. Таким чином Москва принижувала Київ та возвеличувала себе і своїх вигаданих правителів. Згадка ж про Чорний кумис – звичайна московська нісенітниця. Ось що встановив сучасний російський професор Олександр Юрченко у своїй праці «Русский князь на монгольском Пиру». Чаша с кумисом была вручена Данилу не во время частной аудиенции с Бату, а на монгольском Пиру. Ситуация встречи Данила с Бату в том виде, как она описана в летописи, содержит как минимум 3 неясных момента. Во-первых, что с монгольской точки зрения означало угощение черным кумысом? Не странно ли, что напиток, который пьет хозяин пира и которым он угощает гостя, может выступить символом унижения? Летописное выражение «черное молоко» было точным переводом казахского «каракумыс» и означало «лучший сорт кумыса». По свидетельству брата Вильгельма, высший сорт кумыса назывался черным кумысом и употреблялся исключительно знатью. Любопытно, что этот напиток был прозрачним. Тобто все, що стосується приниження князя Данила Галицького в літопису руському, є звичайними вигадками, доважками брехні пізніших часів російської історії. Цікавим є також зауваження сучасних російських науковців про те, що представники Папи Римського до хана Батия, Плано Карпіній і Бенедикт Поляк, які залишили свої доповідні записки, взагалі серед завойованих країн і народів не назвали Русі та Русичів. Феноменальне свідчення. Особливо, якщо згадати, що сучасні російські науковці мали доступ до латинського тексту праці «Історії Тартар» брата де Бредиа, которая является ничем иным, как сокращенным переложением донесения брата Бенедикта. Послухаймо текст «Історії Тартар» брата де Бредіа в перекладі сучасних російських істориків Аксьонова та Юрченка. Названия же земель, которые тартары завоевали, суть таковы: Китай, Саланги, Эфиопия, Войрат, Кереніти, Бурітебет, Уйгур, Киргиз, Саройхур, Меркіт, Мекріт, Найман, Караксітай,
Туркія, Нубія, Балдак, Урум-Салдан, Бісерміне, Кангіти, Арменія, Георгиания, Аланы, которые называются азами, Киркасы, Газары, Команы, которые называют себя Кускара, Мордвины, Баскарт, то есть Великая Венгрия, Билеры, Коралла, Кассиды, Пароситы, Песьи, Замогеды, Несториане, Нусия, персидских султанов, которые именують себя сараценами. Цікаво зазначити, що історики Аксьонов і Юрченко в потрактуванні латинського слова «нусія» пояснюють, що саме таке слово вживалося у звітах Бенедикта Польського і його слід сприймати як «Русія». Рукописное «нусіа» оставляют в тексте оба издателя. Нонсенс. Поляк Бенедикт не міг іменувати Русь Нусією, тим паче, що відвідав напередодні Київ та перетнув Русь особисто. Використовуючи російські писемні джерела, слід завжди пам'ятати про можливі доважки брехні. Навіть сучасні російські історики Аксьонов і Юрченко, перекладаючи текст американського історика Пейнтера, який у 1965 році вперше опублікував по латинської рукописі XV века текст «Истории Тартар» брата де Бредиа, который является ничем иным, как сокращенным переложением донесения брата Бенедикта. Нічого не пояснюючи, вносять до тексту перекладу такі уточнення, які кардинально міняють текст викладу матеріалу. Подаючи чужий матеріал, вони поруч зі словом «нусія» в квадратних дужках написали уточнююче «Русія». Немов би так вважав і Бенедикт Поляк. Отака фальшивка. Не будемо пояснювати, що текст доповіді Плано Карпіні вперше опублікований в імперії Катериною II у 1795 році, про що чомусь соромляться згадувати московські історики, і текст доповіді перекладача місії Бенедикта Поляка мають суттєву різницю. У доповіді Бенедикта Поляка, який краще володів ситуацією та, безперечно, більше міг дізнатися, особисто спілкуючись з ханами імперії, немає жодного слова згадки про суздальських князів Ярослава Всеволодовича та його сина Олександра Ярославича. Немає згадки про поїздку до хана Батия великого галицько-волинського князя Данила Галицького тощо. На часі українській історичній науці дослідити це питання, тому що у літопису руському опис поїздки Данила Галицького до хана Золотої Орди Батия переповнений цілком очевидними московськими доважками брехні. І, звичайно, видаючи у 1989 році літопис руський та постійно звіряючи його з московським Іпатіївським зводом, професор Леонід Махновець не мав змоги очистити його від тих доважків, що очевидно. Розділ 4. За літописом руським.
Ми залишили відкритим питання поїздки Данила Галицького до хана Батия у 1250 році згідно з літописом руським. Українським історикам є над чим попрацювати. Однак залишимо цю тему до кращих часів, тому що, хоч не хоч, це питання треба вирішити. Отож, повернімося до літопису руського. На 50-ті роки, скоріше на 1255 рік, припадає перехід Понизя з центром у місті Бакота у підпорядкування Золотої Орди. Слід зазначити, що підпорядкування відбулося добровільно. Ось як літопис руський описує ті події. У рік 1255. У ті ж роки, чи раніше, чи потім, приїхали татари до Бакоти, і прилучився Милій, старший города, до них. Данило тоді пішов на війну проти Литви, на Новгородок. Але тому, що була розкаль, послав він сина свого Льва на Бакоту, а Лев послав Двірського перед собою. Напавши зненацька, схопили вони Милія, і привів Лев Милія до отця свого, і стала знову Бакота отця його. Потім же, порадившись із сином, він, Данило, отпустив його, Милія, а поручником був Лев, запевнивши отця, що той буде вірним. Але коли знову приїхали татари, то він, Милій, учинив обман і отдав її, Бакоту, знову татарам. Зайвий раз переконуємося, що Понизя та Галицько-Волинське князівство до 1255 року за літописом руським не входили до складу Золотої Орди. Одночасно дізнаємося, що Понизя у ті роки управлялося виборною особою – Милієм. Оскільки порубіжний тисячник Куремса постійно намагався розширити свою територію якомога далі на захід, погрожуючи застосувати силу, то з другої спроби йому вдалося привести Бакоту, Понизя, до статусу васала Улусу Бувала, а отже Золотої Орди. Але навіть у цьому випадку Понизя залишилося під управлінням своїх виборних отаманів. Ми далі про це говоритимемо. Точно така сама спроба Куремси підпорядкувати Крем'янецьку землю закінчилася невдачею. Послухаємо літопис. А потім Куремса, Коренца, прийшов до Кам'янця і спустошив довкола Кременця. Андрій же, посадник Крем'янецький, надвоє держався. То він запевняв, я королів єсть, а то називав себе татарським. І був він убитий, і серце його вони вирізали, але, не досягнувши нічого коло Крем'янця, вернулися в стани свої. Отож і після 1255 року Крем'янець і Крем'янецька земля не стали васально залежними від Золотої Орди. Далі Понизя Золота Орда у 1255 році не просунулася. Проте свідчить літопис руський. І слід знати, Данило не погодився з можливою втратою Крем'янеччини. Уже наступного року він був у тих землях. Послухаємо літопис. Після Крем'янецької ж війни Куремси Данило здійняв війну проти татар. Порадившися з братом Васильком і сином Львом, послав він воєводу Діонісія Павловича і взяв город Межибож. А потім Данилові такі люди і Василькові пустошили Балохів, а Львові – Побождя. Коли ж настала весна, послав Данило сина свого Шварна на Городок і на Сімоць, і на всі тамтешні городи. І взяв він Городок і Сімоць і всі городи, що піддались татарам,
Городеськ і городи по річці Тетереву до Жедечева, і шварно прийшов назад, узявши городи всі. А вслід за ним прийшли білобережці і чернятинці, і всі болохівці з покорою до Данила. Все, що Куремса захопив силоміць, Данило Галицький повернув назад, окрім Бакоти. Про неї літопис мовчить. Ще раз звертаю увагу, що всі ті роки до Великого Галицько-Волинського князівства приходив Тисяцький Куремса, який очолював у Лусі хана Бувала Мауці прикордонну службу. Це були звичайні прикордонні сутички, і до тих пір, доки Данило Галицький не давав Куремсі, як кажуть, здачі, доти татари поводилися більш-менш стримано. Але після воєнного походу Данила Галицького на Городок, Болохівщину та Побужжя татари сполохалися. І 1259 року той же Куремса, але з дещо більшими силами, знову рушив на Галицько-Волинське князівство. Слід визнати, що і цього разу похід Куремси був невдалим. Ось що про той похід говорить літопис. У рік 1259. А потім хан Куремса рушив на Данила і на Василька. Несподівано він приїхав. Куремса ж, не перейшовши ріки Стиру, послав людей до города Володимира. А коли в'їхало військо противників до города, вийшли на них піші городяни і билися з ними кріпко. І вибігли вони з города, прибули до Куремси і розповіли, що городяни кріпко борються з ними. Данило ж і Василько все одно збиралися, маючи намір битися з татарами. І коли прилучилося Васильковим людям виїхати в поле, то, знайшовши татар, вони били їх і колодників захопили. А потім, коли Куремса стояв біля Луцька, сотворив Бог чудо велике. Куремса не міг перейти річку Стир. Він хотів міст захопити, але городяни одрубали міст. І, не досягнувши нічого, вернулися вони в сторони свої, тобто в поле. Із 1243 по 1259 рік на землі Великого Галицько-Волинського князівства приходив прикордонний Тисяцький Куремса, Коренца, який охороняв Улус Бувала, а отже Золоту Орду, бувши поставлены на заставе против всех народов Запада, чтобы те случайно не ринулись на них неожиданно і врасплох. Вигадувати щось своє не слід. Цей факт засвідчив очевидець тих далеких часів, який особисто зустрічався із Куремсою і знав, що говорив. Звичайно, зухвалість Галицько-Волинського сусіда не могла бути непомічена і в Улусі Бувала, і в самій Золотій Орді. Тим більше, що при владі в Золотій Орді був хан Берке, і саме у ті роки готувався до війни на Кавказі із Хулагу-ханом, який стратив 3 ханів-огланів із роду Джучі. Зазначимо, що серед 3 ханів-огланів був страчений і старший син хана Бувала – Татар, правонаступник батька. За викладом подій літописом руським 1260 рік, на той рік не стало і володаря Улусу Бувала, скоріше помер. Оскільки сину татара Ногаю у 1260 році не виповнилося 16 років, то хан Берке прислав до Улусу Бувала, назвемо його Південно-Західний Улус, свого тимчасового баскака, скоріше одного зі своїх нойонів, полководців. Так у літописі руському під 1260 роком з'являється воєвода Бурондай.
Появу Бурондая аж ніяк не слід зв'язувати зі зміною ним Куремси, а слід в першу чергу відносити до внутрішніх золотоординських проблем. Готуючись до війни на Кавказі, хан Берке бажав посилити і свій південно-західний кордон. Про появу на кордоні улусу Золотої Орди воєводи Борондая літопис руський повідомляє у 1260 році. Коли ж минув час, то прийшов воєвода Борондай, безбожний, лютий, з безліччю полків татарських, з великою силою, і став на місцях Куремсиних, татар. Треба думати, що Куремсу з його родом, що кочував подовж Дніпра, ніхто нікуди не прибирав. Там він перебував далі, але на допомогу Куремсі поселили ще і роди воєводи Бурондая. Може виникнути запитання, звідкіля взялися зайві люди в Золотій Орді напередодні війни з Хулагу-ханом? На думку автора, ханом Берке були переселені деякі татарські, казахські племена зі східного Прикаспію, куди 1254 року хан Батий відселяв Берке-хана. Скоріше Бурондай із своїми родами, а це 20-30 тисяч населення, був поселений Берке-ханом на ріки Буг-Синюха для підсилення південно-західного улусу Золотої Орди та тимчасового управління улусом, поки хан Ногай не досягне повноліття. Саме цим можна пояснити перенесення кордону улусу і Золотої Орди в цілому із Дніпра на Буг, що засвідчила Синьоводська битва 1362 року. Таким чином, військові сили улусу Бувала після прибуття Бурондая зі своїми людьми на кордон майже подвоїлися. І воєвода Бурондай міг у другій половині 13 століття виставити у похід 3-4 тьми вершників. Тому й не дивно, що він став звертатися до князя Данила Галицького з такими словами: «Я іду на Литву. Якщо ти спільник єси, піди зо мною». І оскільки литовці постійно турбували князівство Данила Галицького, про що розповідає літопис руський, то Великий князь відрядив до Бурондая свого брата Василька і синів Лева та Шварна. На протистояння Бурондаєві сили не вистачало, і татарський воєвода дуже швидко скористався своєю перевагою в силі. Уже в 1261 році він вимагав від князя Василька: «Якщо ви єсте мої спільники, розмечіте ж городи свої всі». Тому літопис повідомляє про зняття міських мурів навколо міст Данилова, Стішка, Львова, Крем'янця, Луцька, Володимира. Але той же літопис повідомляє, що захисники Холма, княжа столиця, відмовилися виконувати наказ, і Бурондай стерпів. Слід також зазначити, що в 1260-1264 роках літопис руський не зафіксував жодного нападу чи погрому татарами Києва і Галицько-Волинського князівства. Немає також жодної згадки про сплату данини Золотій Орді, тому і в цьому випадку вигадувати щось своє не слід. У 1264 році помер Великий князь Данило Галицький, і без будь-якого татарського ярлика Велике Галицько-Волинське князівство посів його брат Василько. Головне – без суперечок, смут, протистояння. Маємо цілком очевидну картину незалежності князівства, та чомусь ні російські, ні українські історики це явище не помітили. У рік
1272. І по ньому став княжити замість нього син його Володимир, правдолюбством світячись до всіх своїх братів і до бояр, і до простих людей. А Лев, син Данила Галицького, став княжити в Галичі і в Холмі після брата свого, після Шварна. Автор навів цю цитату, щоб переконати читачів, що і Галицьке, і Волинське князівства з 1240 року не підпорядковувалися Золотій Орді, і їхні князі самостійно передавали владу у спадок у своїй державі. Чого в ті часи ми не бачили на теренах сучасної Московії? Отож різниця очевидна. Про це явище слід пам'ятати. Слід також зазначити, що в роки правління Великого князя Василька за 1266 роком літопис руський наводить такий факт. У рік 1266. Тоді ж була смута велика в самих татарах, і побили вони самі одні одних нещисленне множество, як піску морського. Скоріше за все йдеться про війну хана Берке з Хулаху-ханом за Кавказ та прилеглі до нього володіння, коли двоюрідні та троюрідні брати Чингісиди винищували одні одних із неймовірною жорстокістю. У ті роки населення кожного улусу Золотої Орди зменшилося майже наполовину. Спочатку за наказом хана Батия до війська Хулагу-хану з кожного улусу відрядили 2 чоловіків із кожного десятка разом із їхніми сім'ями. А після страти Хулагу-ханом 3 чингісидів – Татара, Балакана і Кулі із роду старшого сина Чингісхана – Джучі. Сам Хулагу був 3-м сином Тулуйхана, 4-го сина Чингісхана. Із 1262 року розпочалася найжорстокіша війна між Джучідами та Хулагуїдами, яка з перервами тривала до 1395 року і поглинула не 100 тисяч людей. Певно, та війна забрала життя і татарського воєводи Бурондая, бо з 1262 року літопис руський його не згадує. Взагалі літопис із 1261 по 1274 рік жодним словом не згадує про Золоту Орду і татар, окрім наведеної вище згадки про самовинищення. Це надзвичайно цікаве явище, якщо згадати так звану наукову думку про входження Великого Галицько-Волинського князівства до Золотої Орди чи сплату їй данини. Виявляється, наше українське офіційне першоджерело цього не знало і про нього не писало. Тому українські історики користуються московським шпаргаллям досі. Тільки у 1274 році літопис руський згадує про таку подію. У рік 1274. Коли ж Тройден іще княжив у литовській землі, то жив він зі Львовом у великій приязні, і слали вони дари многі один одному. А з Володимиром він не жив у приязні через те, що отець Володимирів, князь Василько, убив був на війнах 3 братів Тройденових – Борзу, Лісія і Свелкенія. Тому і не жив він із ним у приязні, а воював із ним, але невеликими ратями. Після цього ж Тройден, забувши приязнь Львову і пославши городян, звелів узяти Дорогичин, а з ними ж був воєвода Трит, і сей знав про город, як можна його взяти. І, виступивши вночі, взяли вони тоді його, Дорогичин,
на самий Великдень, і перебили їх, городян, усіх од малого і до великого. Коли ж почув все Лев, то опечалився він сим вельми, і став він промишляти про помсту, і послав у татари послів до великого цесаря Менгу-Тимура, просячи собі підмоги в нього проти Литви. Менгу-Тимур дав отож йому військо, і Ягурчина з ними, воєводу, і задніпровських князів усіх дав йому на поміч, Романа Михайловича Брянського із сином Олегом і Гліба Ростиславича, князя Смоленського, і багато інших князів, бо тоді всі князі були у волі в татарській. Цікаве свідчення літопису Руського. Зайвий раз переконуємося, що дозвіл на воєнний похід до тодішніх європейських країн міг дати тільки особисто цар-хан Золотої Орди, на той час Менгу-Тимур. Ще на один факт прошу звернути увагу. Уся так звана Західна Мещера, як в ті часи називали територію від Брянська до Москви, підпорядковувалася у 1274 році особисто ханові Менгу-Тимурові, і там було так багато малих князів, ханів та воєводів, що летопис руський жодного з них не поіменував, назвавши скопом багато інших князів. Вони не були володарями князівств, улусів. Між іншим, жодним словом не згадується хан сусіднього улусу – Ногай. І це неспроста. Улус хана Бувала, а ним у ті роки володів його онук Ногай, не мав завдання контролювати кордон з Литвою. Ішов тільки 1274 рік. Принципово інший похід відбувся у 1280 році. Того року галицький князь Лев ходив до землі Ляцької. Ось що з цього приводу говорить літопис Руський. Лев захотів частини в землі Ляцькій. Він поїхав до хана татарського Ногая, окаянного, проклятого, підмоги собі просити в нього на ляхів, і він дав йому поміч, окаянного Кончака, і Козія, і Кубатана. Тобто відбувся похід галицького князя Лева на поляків, і хоча хан Ногай надав Левові військову допомогу, та ханів Чингісидів серед керівників походу не було. Були окремі прикордонні воєводи, скоріше ті, які виявили особисте бажання взяти участь у поході на Польщу. Тому не дивно, що похід галицького князя Лева на поляків у 1280 році закінчився невдачею. Літопис так і засвідчує. І так вернувся Лев назад із великим безчестям. Як бачимо, у літопису руському немає жодної згадки до 1280 року про входження Галицько-Волинської землі до складу Золотої Орди. Немає і згадок про сплату останньої васальної данини. Сучасні українські історики у своїй праці «Україна. Хронологія розвитку» від Батиєвої навали до Люблінської унії уже проявляють обережне старання відмежуватися від деяких очевидних московських вигадок. Роблять перші дуже обережні кроки, тому що стрижнем викладу залишається стара промосковська теоретична основа. У літопису руському із 1282 по 1287 рік часто з повторами одного і того ж матеріалу розповідається про похід великого золотоординського хана Телебуги Талабуга зі своїми спільниками Ногаєм, Алгуєм та десятками інших ханів усіх західних улусів Золотої Орди на угрів та ляхів.
Звичайно, до походу були залучені князі Галицької та Волинської земель. То був найганебніший похід війська Золотої Орди, очолюваний самим ханом. Ось як за літописом руським закінчився той похід 1287-1288 років. Коли йшов окаянний і нечестивий Ногай і Телебуга з ним, пустошивши землю угорську, то Ногай пішов на город Брашев, а Телебуга пішов упоперек, через гору, яку можна було перейти за 3 дні. А ходив він 30 днів, блудячи в горах, бо водив його гнів Божий, і настав у них голод великий, і почали люди коней їсти, а потім стали і самі умирати, і померло їх нещисленне множество. Самовидці ж так казали: померлих було 100 тисяч, а окаяний і нечестивий Телебуга вийшов пішки зі своєю жоною та з одною кобилою, осоромлений Богом. Автор ці події досить ґрунтовно описав у першому томі книги «Москва Ординська», тому немає потреби повторюватися. Звернімо увагу на те, що в поході хана Талабуги 1287-88 років на Польщу та Угорщину брало участь біля 200 тисяч вояків. Третина, а це 50-60 тисяч, загинула в битвах. Ще 40-50 тисяч учасників походу володар південно-західного улусу Ногай вивів через Брашов і Причорноморя до Золотої Орди. Отож літопис руський цілком достовірно наводить факт загибелі в Карпатах 100 тисяч золотоординців. У цьому ж поході загинуло не менше 20-25 ханів Чингісидів. Це був найжахливіший удар по Золотій Орді за все 13 століття. Хоча про це наш літопис мовчить. Але наш літопис чітко зафіксував втрати Галицького князівства. А коли одійшли Телебуга і Ногай, Лев, князь, перелічив, скільки погибло в його землі людей, що захоплено, побито, а що їх за Божою волею померло – 12,5 тисяч. На думку автора, це загальні втрати населення разом із загиблими учасниками воєнного походу. Скоріше до кількості втрат додані і втрати князівства Відмору, що котився тієї зими із однієї землі до другої. Послухаємо. Тої ж зими не тільки в одній Русі був гнів Божий, мор, але і в ляхах. Тої ж зими і в татарах вимерло все, і коні, і скот, і вівці. Все вимерло, не зосталося нічого. Автор навів останню фразу для того, щоб ми зрозуміли, що літописець в першу чергу під словами «не зосталося нічого» мав сусідні татарські землі між Бугом та Дніпром, куди 1260 року, за літописом руським, прийшов воєвода Бурондай, безбожний, лютий, з безліччю полків татарських. Отож, як засвідчив літопис руський, з 1288 року на сусідніх, захоплених татарами землях не зосталося нічого. Хоча, звичайно, ці слова літопису слід сприймати умовно, бо зосталися митниці, якась незначна порубіжна варта тощо. Та відчутної військової сили у ті роки на південно-західному кордоні Золота Орда не мала. Цю аксіому нам слід завжди пам'ятати, хоча сили Ногая у Причорномор'ї були значні, особливо в Криму, куди великий хан Менгу-Тимур переселив Уран-Тимура, сина Тукай-Тимура, 13-го брата Бату-хана, разом із його родами
Іллями. І на перших порах, аби між ханами не виникало суперечок, підпорядкував Крим Ногаю. Детально проаналізувавши літопис руський із 1240 по 1288 рік, ми ніде не зустріли у ньому жодної писемної згадки про входження Галицько-Волинського князівства до складу Золотої Орди. Навіть натяки на щось подібне відсутні. Літопис руський доведений до 1292 року, і з 1288 по 1292 рік згадок про появу татар у Галицько-Волинській землі немає. Аналізуючи літопис руський, ми звертали увагу в першу чергу на взаємини Галицько-Волинських князів із Золотою Ордою. Хоча, звичайно, у ті роки досить таки інтенсивними були стосунки з Литвою, Польщею, Угорщиною, Молдовою тощо. Про них літопис руський говорить постійно, а виокремили ми ті відносини із літописа тому, що в українській історичній науці вони повністю сфальсифіковані і подані як васально залежні від Золотої Орди на угоду Московії та її правителям, чого насправді не було і про що свідчить літопис руський при детальному опрацюванні. Літопис свідчить про ще один доважок брехні до української історії – це повідомлення про так званих київських митрополитів Кирила і Максима. Перший, за версією російських істориків, посідав Київську митрополію із 1250 по 1280 рік, а Максим з 1283 по 1305 рік. Про що ж говорить нам літопис? Наводимо повністю тексти літопису руського щодо митрополита Кирила. Перша згадка про нього звучить так. У рік 1241. Потім же Ростислав Михайлович зібрав князів Болохівських і останок галичан і прийшов до города Бакоте. Але Курило Печатник був тоді в Бакоті, посланий тоді Данилом князем і Васильком списати грабунки нечестивих бояр, і він утішив народ. Бо коли вони, військо Ростислава, билися коло воріт Бакоти, Ростислав, отступивши, хотів перемовити його Курила багатьма словами. Але Курило відповів йому: «Ось так ти одячуєш вуєм своїм за добродіяння? А чи не пам'ятаєш ти, як король угорський вигнав тебе був з отцем твоїм із землі своєї, як тебе прийняли обидва володарі мої, вуї твої? Отця твого вони у великій честі держали, і Київ пообіцяли, і тобі Луцьк дали, і матір твою, а сестру свою з Ярославових рук одібрали, і отцю твоєму оддали». І іншими словами мудрими говорив він йому багато. Але, побачивши, що той не послухав його, він вийшов на нього з пішими воями. Він тоді, побачивши це, пішов звідти, так що він Курило мудрістю і силою вдержав Бакоту, а Ростислав пішов за Дніпро. Як бачимо, в першому епізоді нас знайомлять з добропорядною, хороброю, а головне розумною людиною. Саме такою має бути пасторська особа. У другому випадку Курило Печатник з'являється в літопису в 1243 році уже як митрополит. Послухаємо. У рік 1243. А коли Данило перебував у холмі, прибіг до нього половчанин його на ім'я Актай, кажучи: «Батий уже вернувся з угрів
і одрядив на тебе 2 богатирів – Манмана і Балая, щоб знайти тебе. Данило тоді, заперши холм, поїхав у Володимир до брата свого Василька і взяв із собою Курила митрополита. Розуміючи, що згадка про Курила митрополита виглядає досить штучно, навіть професор Леонід Махновець у примітці до тексту змушений був писати таке: «Свого печатника Курило Данило настановив митрополитом Київським пізніше, десь восени чи уже взимку 1246-7 року». Тобто маємо очевидну фальшивку. У 1243 році Курило Печатник не був митрополитом ні Галицьким, ні Київським. Отож літописець такого писати не міг. Тільки у третій згадці про Курила Печатника літопис руський нагадує нам, що у 1250 році той таки пішов до Константинополя на вихрещення та чомусь повернувся з угрів назад. Послухаємо. У рік 1250. Тим часом Курило митрополит ішов і через угри в греки, посланий Данилом і Васильком, щоб там його поставили на митрополію руську. І коли він був у короля, вговорив його король багатьма словами і дарами умовив: «Я проведу тебе в греки з великою честю, якщо учинить Данило зо мною мир». Він тоді сказав: «Клятвою клянися мені, що не переміниш ти слова свого. Я, пішовши, приведу його». І прийшовши, митрополит сказав йому, Данилу: «Чого ти хотів, те в тебе єсть. Візьми дочку його синові своєму за жону». Василько братові сказав: «Іди до нього, адже він християнин є». Більше згадок у літописі руському про Курила митрополита немає до самої його смерті, 1280 рік, тобто більш ніж 30 років, і чи ходив він до Константинополя, невідомо. Неймовірне явище – згадати про митрополита і то аж тричі, коли він ще не був висвячений на кафедру, і потім довгих 30 літ не згадати жодним словом. Це коли літописи писали майже виключно монахи або священники. Але ще цікавіша історія в літопису руському трапилась із другим київським митрополитом Максимом. Його літопис руський зовсім не знає. То чи були в Києві такі митрополити? Розділ 5. За літописом руським. Оскільки ми досліджуємо історію України-Русі з 1240 року, то слід розповісти, який вплив на події тих далеких років мали правлячі князі, правителі Галицько-Волинських та Київсько-Подільських земель. Офіційно престол Великого Галицько-Волинського князівства посідали: перший – Данило Галицький, 1238-1264 роки; другий – Василько Романович та Шварно Данилович, 1264-1269 роки; третій
Лев Данилович 1269-1301 рік. Четвертий. Юрій Львович 1301-1308 роки. П'ятий. Андрій і Лев Юрійовичі 1308-1323 рік. Шостий. Болеслав Юрій Тройденович 1323-1340 роки. Сьомий. Любард Гедемінович 1340-1384 роки. Після 1349 року Галичина відійшла до Польського королівства, а Волинь після 1384 року до Великого Литовсько-Руського князівства. До Великого Галицько-Волинського князівства ще з 1240-х років належав Київ з більшою частиною Київської землі, а з 1362 року, після Синьоводської битви, до Литовсько-Руського князівства були приєднані подільські землі від Білої церкви і Канева до Чорного моря та від Понизя до Дніпра. Російська Велика радянська енциклопедія характеризує період становлення Великого Галицько-Волинського князівства такими словами: Галицько-Волынское княжество, возникшее в результате объединения Галицкого и Владимиро-Волынского княжеств 1199 рік, было расположено на плодородных черноземных землях в верховьях рек Днестр, Висла, Нарев и Припять с издавна существовавшим пашенным земледелием. Для экономики княжества характерны развитие ремесла, городов в XIII веке свыше 80, важнейшие Галич, Владимир-Волынский, Теребовль и соляных промыслов, крупное феодальное землевладение, в связи с чем боярство играло большую роль. Первый князь Роман Мстиславич правил в 1170-1205, захватил Киев и принял титул великого князя 1203 год. После смерти Романа Галицкого-Волынское княжество распалось на ряд мелких княжеств. Часть земель захватили венгерские и польские феодалы, приглашенные боярами. Призванный в 1219 году князь Мстислав Мстиславич Удалой изгнал в 1221 году из Галиции венгерских феодалов. Тогда же на Волыни пришел к власти сын Романа Мстиславовича Даниил Галицкий, правил в 1221-64 годах, завершивший объединение Волыни в 1229, ставший после смерти Мстислава Удалого 1228 князем Галицким, окончательно подчинил себе княжество после борьбы с венгерскими феодалами и боярами в 1238. Талантливый и яркий романтик Даниил Романович завладел Киевом и после ожесточенной борьбы с другими князьями, Венгрией, Польшей и галицкими боярами объединил под своей властью всю Юго-Западную Русь. 1245 год. Остаточно розбивши своїх супротивників у битві, як пишуть сучасні українські історики, що відбулася біля обложеного Ярослава 17 серпня 1245 року,
Данило Галицький став найпотужнішим правителем Східної Європи. За свідченням тих же істориків, битва 1245 року на річці Сан була однією з найбільших в історії Русі XIII століття і підвела переможну риску під багатолітньою боротьбою Романовичів за відновлення Галицько-Волинського князівства. Головною заслугою князя Данила Галицького було відновлення єдності більшої частини української руської землі в надзвичайно важких умовах оточення. З південного сходу – Золота Орда, з південного заходу – Угорське королівство, із заходу – Польське королівство, з півночі – Литва. Усі жадали нашої руської землі та нашого славетного спадку. У 1241 році князь Данило вирішив питання внутрішньої зради, винищивши Болохівщину за співпрацю з ворогом під час воєнних дій Батия. У всіх цивілізованих народів перехід на бік ворога вважається зрадою. Звернімо увагу, ця подія трапилася тоді, коли військо хана Батия ще перебувало на теренах сусіднього Угорського королівства. Це зайвий раз свідчить про незалежність великого Галицько-Волинського князівства від Золотої Орди. Одночасно Данило Галицький розправився із галицькими боярами, які чинили смуту в державі, бо, як пише літопис руський, бояри ж Галицькі Данила князем собі називали, а самі всю землю держали. Доброслав же Судич, попів онук, укняжився був і грабував усю землю, а війшовши в город Бакоту, все понизя забрав без княжого повеління. Григорій же Васильович замишляв підгірську землю Перемишльську собі захопити, і була смута велика в землі Галицькій, і грабіж одних. Що цікаво, літопис руський 1242 рік визначив так. У рік 1242. Не було нічого. Надзвичайно цікавий запис, який засвідчив два факти. По-перше, про повну відсутність зв'язку з так званою Ростовсько-Суздальською землею. По-друге, про вигадку про так звану Чудську битву 1242 року. Літопис Руський та Іпатіївський не знали про Чудську битву, хоча московська історична наука визначає ту битву як доленосну. Отакий московський історичний анекдот. Розгромивши внутрішню опозицію, Данило Галицький у знаменитій битві під Ярославом 17 серпня 1245 року поставив остаточну крапку в намаганні зовнішніх та внутрішніх ворогів розчленувати та послабити його державу. Ось як оцінили сучасні українські історики наслідки Ярославської битви. Ярославський тріумф підбив риску під 40-річною боротьбою за відновлення Галицько-Волинського князівства, яке зробилося наймогутнішим на Русі, а його повновладним володарем, властелином, став Данило Романович. Щоправда, Володимир і Луцьк із більшою частиною Волині Данило передав братові Васильку. Однак цей поділ був суто формальним. Романовичі завжди жили і діяли в злагоді, а молодший брат у всьому слухався старшого. На Русі і в світі Романовичів справедливо вважали співправителями. Та головне, на що автор хоче звернути увагу читачів, що всі ці події відбувалися до поїздки Данила Галицького до Золотої Орди у 1250 році.
Хоча українські історики, перебуваючи під впливом московських фальсифікаторів, подають ту поїздку під 1246 роком. Навіть прагнуть якимось чином пов'язати її з Ярославською битвою. Битва під містом Ярославом 17 серпня 1245 року, її наслідки та подальші дії Данила Галицького, папи римського хана Батия свідчать, що поїздка князя не могла розпочатися у вересні 1245 року, а розпочалася через кілька років після цієї події. Ми пам'ятаємо, Данило Галицький за літописом руським вирушив із Києва до Переяслава, а це майже 150 кілометрів водою у листопаді, що нереально. Брехати не личить нікому. Ярославська перемога Данила Галицького у 1245 році вчергове засвідчила, що Велике Галицько-Волинське князівство впродовж 1241-1250 років не мало ніякого зв'язку із Золотою Ордою, не сплачувало їй данини і перебувало у статусі незалежної держави. Не будемо аналізувати зайвий раз наші висновки, вони очевидні. Поїздка Великого князя Данила Галицького до хана Батия у 1250 році не несе жодної згадки про приєднання князівства до Золотої Орди, чи про її васальне підпорядкування. Цього в літописі немає, як би того хто не бажав. Отож, дізнавшись про значне посилення Галицько-Волинського князівства після Ярославської битви 1245 року, про що Батию доніс прикордонний Тисяцький Куремса через свого улусного хана Мовала, хан послав до Данила свого представника із чисто провокаційною вимогою «Дай Галич». Ми ніколи не задумувалися, а що б сталося, якби Данило Галицький відповів «Бери». Проаналізуємо становище Золотої Орди тих далеких років під незвичним кутом зору. Територія Великого Галицького-Волинського князівства у 1250 році складалася із сучасних областей Київської, Чернігівської, Гомельської, Бреської, Житомирської, Рівненської, Волинської, Львівської, Івано-Франківської, Тернопільської, Хмельницької, Вінницької та західної частини сучасної Польської Республіки, Холм, Ярослав тощо, що є певною мірою умовно. Уже говорилося, що перших татарських поселенців Стійбища взимку 1246 року Плано Карпіні зустрів південніше сучасного міста Дніпропетровська. Перед так званими татарами лежали неосвоєні ними сучасні українські області – Херсонська, більша частина, Миколаївська, Кіровоградська, Черкаська, Одеська, Крим тощо. Це тільки на заході та півдні. Не ведемо мови про більшу частину лівобережної України – сучасні Полтавська, Харківська та Сумська області, де татар у 1250 році теж не було. При цьому становищі 100-тисячна армія хана Батия у 1247-1250 роках перебувала в районах сучасних Кзил-Ординської та Гуріївської областей Казахстану для протидії ханові Гуюку. Слід зазначити, що майже вся увага хана Батия із 1242 по 1250 рік була прикута до подій, що відбувалися в столиці імперії та звідкіля йому загрожувала смерть від великого хана.
відбувалося жорстоке протистояння між ханами Батиєм і Гуюком. Ось як про ті події розповів Рашид ад-Дін. В том году он, Гуюк, прозимовал в той местности, а когда наступил Новый год, он выступил из тех мест и в полном величии и могуществе направился к западным городам. Соркуктани-беги, поскольку она была очень умной и догадливой, поняла, что поспешность его Гуюка отъезда не без задней мысли. Она послала тайком нарочного к Бату передать: «Будь готов, так как Гуюк-хан с многочисленным войском идет в те пределы». Бату держал наготове границы и вооружился для борьбы с ним. Когда Гуюк-хан достиг пределов Самарканда, откуда до Бишбалыка неделя пути, его настиг предупредительный смертный час и не дал ему времени ступить шагу дальше того места, и он скончался. Менгу-хан, тобто ставленик Батия, був обраний великим ханом імперії Чингісхана в 1251 році. Отож загроза зі сходу для Батия зникла тільки після цих подій. Тому й не дивно, що хан Батий не звертав уваги на свого західного сусіда. Тільки після значного посилення Великого Галицько-Волинського князівства, яке сталося після Ярославської битви 1245 року та спаду напруги в самій імперії після смерті хана Гуюка у 1248 році, Батий направив послів до Данила Галицького. На той час, 1250 рік, склалася надзвичайно парадоксальна ситуація, коли для хана Батия та Золотої Орди в цілому було вигідніше мати на своєму західному кордоні сильного сусіда, ніж залучати ті землі до складу Золотої Орди. Не забуваймо, польські і німецькі князівства та Угорське королівство після страшного погрому 1241-42 років мріяли про реванш. На їхньому боці була вся Європа, а головне – папський престол. Тому і діяли правителі Золотої Орди за правилом «Ворог мого ворога – мій друг». Ось чому хан Батий приймав Данила Галицького у 1250 році за найвищим державним етикетом, пригощаючи чорним кумисом. Ще раз звертаю увагу, князь Данило не відвідував столицю імперії – Каракорум, що зайвий раз свідчить про незалежний статус князя та його держави. Слід думати, що між Золотою Ордою та Великим Галицько-Волинським князівством були підписані певні угоди з цілком конкретними зобов'язаннями, за якими Золота Орда визнавала цілісність та недоторканність володінь Данила Галицького. Проте свідчить поведінка Великого князя стосовно тисяцьких улусу Бувала, Куремси, у 1254 та 1256-59 роках та Бурондая у 1260-61 роках. Літопис руський зазначив: Данило ж воював із Куремсою і ніколи таки не боявся Куремси. Куремса бо не міг йому був ніколи вчинити лиха, допоки не прийшов Бурондай. Певно, тисяцький Куремса Коренца мав чіткі інструкції від улусного хана, а можливо і від самого хана Батия, як поводитися із сусідом. Тому у 1254 році до міста Бакоти прибули тільки татарські посли агітувати за васальне приєднання Понизя до Золотої Орди. І не дивно, що за вказівкою Данила
князь Лев заарештував отамана Бакоти Милія та відвіз до батька як зрадника, що піддався агітації татар. Ця агітація відбувалася ще в часи правління хана Батия, і не дивно, що отримала такий розвиток. Та, певно, з 1256 року на західний кордон від нового хана Золотої Орди Берке надійшли нові інструкції. Хоча хани відкрито не скасовували договори та домовленості своїх попередників, чинилось подібне таємно. Воєнні дії Данила Галицького у 1257 і 59 роках згідно з тодішнім договором були цілком виправдані, чому і не було ніякої реакції Золотої Орди на невдачі Куремси. Цілком очевидно, що в Золотій Орді ці невдалі спроби порубіжного Тисяцького Куремси залучити Болохівщину та Крем'янеччину до васальної залежності пояснили представникам князя Данила Галицького, які вимагали дотримання існуючого договору, як самочинні дії Тисяцького, і надіслали на кордон, який посунувся з Дніпра на Буг, Синюху, Гнилий Тікич, нового Тисяцького, Бурондая, що цілком очевидно. Хан Берке посилював свій вплив на улус Бувала, призначивши тимчасового баскака, поки підростав Ногай, і прихопив для Бурондая клин землі від Дніпра до Бугу та від Чорного моря до Гнилого Тікича. Чому ми визначаємо саме такий кордон Золотої Орди на 1260 рік? Відповідь очевидна. Літописи не зафіксували ніяких змін на західному кордоні Золотої Орди на території сучасної України із 1260 по 1362 рік, коли великий литовсько-руський князь Ольгерд розгромив на Синіх водах війська трьох татарських ханів – Кутлубуги, Хаджібея і Дмитрія. Із 1262 року Золота Орда розпочала жорстоку війну на Кавказі із династією Хулагу-хана, тому, звичайно, ніяких завоювань на Заході впродовж правління хана Берке відбуватись не могло. Навіть агресивний порубіжний Тисяцький Бурондай з того року зникає з літопису руського назавжди. Певно, був направлений ханом Берке на чолі військової потуги улусу Бувала на Кавказ, де його згодом замінив молодий володар улусу Ногай. Тому і згадок про татар у літопису руському із 1262 по 1274 року немає. Все, про що говорилося в цьому розділі, є заслугою тодішніх керманичів Великого Галицько-Волинського князівства Данила Галицького, помер 1264 року, його брата Василька, помер 1271 року, та сина Данила Шкварна, помер 1269 року. Із 1269 року син Данила Галицького Лев Данилович посів престол Великого князя, на якому тримався до 1301 року. Але із-за цього князя у літопису руському немає жодної згадки про підпорядкування хоч би частини території Великого князівства володарю улусу Ногаю. Тому заява декого із сучасних українських істориків про те, що до улусу Ногая входила вся сучасна територія Української держави, є хибною і не відповідає дійсності. Навіть великі російські історики, наприклад, Єгоров у праці «Історическая география Золотой Орды в XIII-XIV веках» визнав:
Степные пространства между Днестром и Днепром в XIII веке с образованием Золотой Орды входили в ее состав. В бассейне Южного Буга, татарский, кочевья распространялись к северу, захватывая нижние течения его левого притока, Синюхи. Они, видимо, доходили до южной границы современных Винницкой и Черкасской областей, то есть среднего течения Южного Буга. Выше Золотоординська територія не розпространялась. Головне – археологічні дослідження, які велися на теренах сучасної України ще з початку 19 століття російськими імперськими археологами, ознак присутності Золотої Орди далі знаменитого трикутника Таганча, Біла Церква, Канів, Звенигород, Звенигородка не виявили. Це стосується і Києва. Життя Києво-Печерської лаври з 1240 по 1320 рік очолювали 8 ігуменів, і воно не припинялося. Київ усі ці 80 років належав до Великого Галицько-Волинського князівства, який мав свою незалежно від Золотоординської митрополію і свого окремого від Золотої Орди митрополита. Навіть літопис Руський, описуючи волинського князя Мстислава, сина Василька, писав про цілком незалежного князя. Князь же Мстислав сів на столі брата свого Володимира на самий Великдень, у рік 1289, місяця квітня в 10-й день, і став княжити після брата свого, правдолюбством світячись до всіх братів своїх, і до бояр, і до простих людей. Він держав мир із навколишніми землями, з ляхами, і з німцями, і з Литвою, а землю свою держав величиною аж по татар, а сюди по ляхи і по Литву. Літописець розділяє володіння татар і Волинського князівства, не поєднуючи їх, а Волинська земля тяглася на південь до кордону з Пониззям. Київ у ті роки також належав до володінь Галицько-Волинських князів. Імперські польська та російська історичні науки зробили все можливе, щоби позбавити українців національної пам'яті. Авторові довго не вдавалося натрапити на достовірні джерела, аби зв'язати в єдиний ланцюг події 13, 14, 15 століть, які мали правдиве місце на українській землі у ті часи. Лише коли до моїх рук потрапили спогади посла англійського і французького королів Гільбера де Лануа, написані 1421 року, вдалося зрушитися з місця, про що говоритимемо пізніше. Спогади цього посла, у яких розповідається про руського українського князя Гедігольда, він же князь Василь Красний Острозький, спонукають нас до відновлення картини тодішньої Русі. Почнемо із періоду, на якому закінчився літопис Руський, 1292 рік. У ті часи Галицько-Волинським князем був син Данила Галицького Лев, який володів князівством із 1269 по 1301 рік. Літопис Руський, який багато розповів про діяльність Лева Даниловича, згадує про постійні війни князя з польськими королями та литовськими князями. Розповідає і про посягання князя Лева на землі своїх братів. Під 1288 роком літопис згадує про його словесні зазіхання на землі брата Володимира Васильковича, хоча Лев особисто володів 3 уділами
Галицьким, Перемишльським, Бельським. Та після смерті Володимира Васильковича у 1289 році землі Волині, згідно із заповітом нащадка князя Василька, перейшли до рідного брата Лева – Мстислава. Так, після 1289 року всі уділи Великого князівства опинилися в руках синів Данила Галицького – Лева і Мстислава. Слід зазначити, що згідно з руським літописом за всі роки існування Великого Галицького Волинського князівства до часів його поглинання Польщею та Литвою історики та літописці не зафіксували воєн за титул Великого князя між нащадками Данила Галицького. Усі особисті питання вирішувалися мирно. Великий Галицько-Волинський князь Лев Данилович правив князівством до 1301 року. Після його смерті князівство посів син Юрій. Про князювання Юрія Львовича в українських джерелах немає повних згадок. Сучасні історики визнають, не можна сказати нічого конкретного про обставини князювання Юрія Львовича. Навіть дата його смерті, подана польським істориком Яном Другошем 1308 рік, є значною мірою гіпотетичною. Причиною цього є брак вітчизняних літописів, основного і, у більшості випадків, єдиного джерела, що унеможливлює реконструкцію історії Галицько-Волинської держави. Історичне полотно української держави можна при бажанні відновлювати за документами сусідніх держав. Слід тільки розглядати ті матеріали критично, враховуючи імперські, польські і московські доважки брехні. І, звичайно, позбувшись комплексу меншовартості, пам'ятаючи, що наші давні предки були гордими і вільними, та ще й войовничими людьми. З цього боку вони нічим не поступалися своїм сусідам – Польщі, Угорщині, Литві, Тевтонському ордену, Золотій Орді тощо. За польськими джерелами, після смерті Юрія Львовича, онука Данила Галицького, трон Великого Галицько-Волинського князівства посідали його старші сини Андрій і Лев. Ось що встановили сучасні українські історики. Сини Юрія Львовича Андрій і Лев уперше згадуються як руські князі у польського короля Владислава Локетка у 1315 році. Наступного року Андрій і Лев Юрійовичі уклали союз із пруськими лицарями і затвердили його своєю грамотою, в якій вони звуть себе князями Галичини і Володимирщини, Волині. Можна зробити припущення, що старший Андрій правив у Володимирі, а молодший Лев – у Галичі. Можна і потрібно з наведеного матеріалу зробити й інші висновки. Скоріше за все, князь Юрій Львович помер не у 1308 році, тому що зі зміною князя завжди підписувалися нові угоди та заключалися нові союзи, що підтверджує вище наведена цитата. А постійні династичні шлюби з угорськими, литовськими і польськими правителями та підписаний союз із Тевтонським орденом у 1316 році свідчать про європейський напрям політики князів Великого Галицько-Волинського князівства. Вони стали відкрито протистояти Золотій Орді на прикордонних українських землях, що призвело до знесилення Галицько-Волинського князівства та посилення Литви і Польщі. Про такий розвиток подій свідчить лист польського короля Владислава Локетка. Послухаємо українських істориків, які вивчали матеріал. Відомості білорусько-литовських літописів дають можливість твердити, що на початку 20-х років XIV століття
Андрій і Лев наклали головою. Можливо, саме тоді Гедемін захопив Берестейську та Дорогичинську землі, хоча не менш вірогідно, що це сталося дещо раніше. Напевне, відомо тільки те, що обидва Юрійовичі активно боролися проти Орди, оскільки після їхньої загибелі польський король Владислав Локетек в одному зі своїх листів, висловлюючи жаль з усього приводу, пишномовно назвав Андрія і Лева непоборним щитом, який захищав Польщу від татар. Якщо великий Данило Галицький і його перші нащадки, син Лев та онук Юрій, зуміли впродовж довгих років маневрувати між Литвою і Польщею на заході та Золотою Ордою на сході, то його праонуки Андрій і Лев з цим завданням впоратись не зуміли. Існують дві версії загибелі князів Андрія і Лева. Одна – при протистоянні із Золотою Ордою, друга – при протистоянні з Гедеміном. В обох випадках немовби князів підтримували союзники. У першому випадку – литовські війська, у другому випадку – хан Узбек. Скоріш за все, першу версію вигадали і підтримують польсько-литовські історики, другу – проросійські. Не забуваймо про польські та російські доважки брехні до історичної науки. У визначенні, при якому протистоянні загинули руські, українські князі Андрій і Лев, слід пам'ятати, якби їх підтримувала Золота Орда, то впродовж правління ханів Узбека і Джанібека, а це період із 1312 по 1357 рік, Велике Галицько-Волинське князівство на півночі і заході своєї землі не втратило б і клаптя території. Отака незаперечна істина. Велике Галицько-Волинське князівство у 1315-1357 роках, перебуваючи в союзі з Литвою, жорстко протистояло Золотій Орді на сході, не дозволяючи їй поширювати свої володіння далі річок Бугу і Синюхи. Хоча прикордонному улусу Золотої Орди, напираючи на Київське удільне князівство, вдалося просунутися на півночі до Білої церкви та річки Росі. Далі свої поселення вони розширити не зуміли. Розділ 6. Подільська земля. Уже говорилось про надзвичайно великий вплив Подільської землі на долю України. Під Подільською землею автор має на увазі територію та людей в широкому розумінні слова, від сучасних Хмельницького, Вінниці, Черкас до Дунаю, Одеси, Херсона, тобто Поділля 14-15 століть. Майже все те Поділля наприкінці другої половини 13 століття опинилося в руках онука хана Бувала – Ногая. Слід розуміти, що і населення улусу Ногая за 1300 рік значно зросло в порівнянні із 1260 роком. Дослідимо цей беззаперечний факт. Отож, у 1242 році за російським професором Сафаргалієвим та іншими брат хана Батия Бувал, Мовал, отримав особисте володіння землі від Дону до Дніпра. Разом із ханом Бувалом
На ті землі прийшли 4 тюркських роди – Ілі, які стали господарями тих земель. Опосередковано можна вважати, що на тих землях з'явилося додатково 60-70 тисяч населення. Звичайно, залишилися на своїй землі мешкати вцілілі автохтони, яких хан Батий, за свідченням Вільгельма де Рубрука, зобов'язав перевозити через ріки усіх, хто рухатиметься дорогами. То були ханські посли, торгові люди, представники інших держав, воєнні люди тощо. Будемо вважати, що і місцевих мешканців було десь 60-70 тисяч осіб, разом 130-140 тисяч. Пам'ятаємо, одним із завдань хана Бувала було розширення земель Улусу на півночі і заході. Такі завдання стояли перед кожним ханом. Ми про це говорили у праці «Москва Ординська». Тому немає нічого дивного у намаганнях прикордонних тисячників Улусу Бувала спочатку Куремси, Коренци, а потім Бурондая прихопити частину землі з людьми у свого сусіда, великого Галицько-Волинського князя. Достеменно встановлено, що Галицько-Волинське князівство до складу Золотої Орди не входило і данини їй не платило. Інакше навіщо б Золота Орда прагнула приєднати свої ж землі до себе? Нонсенс. Літопис Руський повідомляє, що з другої спроби у 1255 році місцевий староста міста Бакоти Милій добровільно погодився стати васалом Золотої Орди. Так Понизя з 1255 року потрапило у підпорядкування Золотої Орди. І хоча Понизя всі ті золотоординські роки 1255-1362 управлялося своїми виборними отаманами і старостами, однак земля і люди беззаперечно служили Золотій Орді. Звернімо увагу, така сама спроба Тисяцького Куремси того ж таки року приєднати до Золотої Орди Улусу Бувала, Болохівську землю і Кременець закінчилися повним крахом. У 1260 році за літописом руським прийшов воєвода Бурондай, безбожний, лютий, з безліччю полків татарських, з великою силою, і став на місцях Куремсиних татар. Ми уже досліджували це питання, тому можемо констатувати. У 1260 році Золота Орда посунула свій західний кордон до річок Південний Буг, Синюха. Землі між Дніпром і Південним Бугом посів воєвода Бурондай, скоріше представник роду нового хана Золотої Орди Берке. Треба думати, що на той час не стало хана Бувала, Мовала, чим скористався Золотоординський хан і призначив свого тимчасового баскака на посаду керівника Південно-Західного Улусу. Бо інакше воєвода Бурондай не міг привести на землі чужих ілів своїх військових людей та посісти місця куремсиних татар. За рахунок приєднання Понизя чисельність Улусу Бувала зросла на 80-100 тисяч людей. Та, як пам'ятаємо, воєвода Бурондай привів у межиріччя Дніпра і Південного Бугу близько 30 тисяч людей. Тоді на 1260 рік чисельність людей Улусу Бувала майже подвоїлася і досягла 250-270 тисяч. Але з 1262 року розпочалася війна між ханом Берке та Хулагу-ханом за володіння Кавказом. Тож, без сумніву, Улус Бувала відправив на ту війну не менше 2 туменів, тобто не менше 20 тисяч війська. Оскільки війна тяглася до самої смерті хана Берке і кожен улус був зобов'язаний поновлювати втрати, то можемо сміливо вважати, що втрати Улусу склали
до 1266 року смерть хана Берке не менше 20 тисяч людей. Йдеться про втрати на війні. Треба думати, що саме на тій війні загинув і воєвода Борондай, бо з 1262 року літопис руський його не згадує. До влади Улусу-Бувала, скоріше із 1265 року, прийшов онук хана – Ногай, бо його батько Татар був страчений Хулагу-ханом ще десь у 1260-61 роках. Хан Татар у 1255 році був направлений ще з 2 царевичами Золотої Орди на допомогу Хулагу для завоювання земель Ірану, Іраку тощо. Разом з ними кожен улус Золотої Орди відправив по 2 чоловіки з десятка, разом із їхніми сім'ями, для наповнення володінь Хулагу-хана населенням, а то було не менше 50-70 тисяч людей улусу Бувала. Хоча ті люди були покриті за рахунок приросту населення за період 1242-55 років. Звичайно, ми маємо лише приблизний підрахунок населення улусу Бувала, та ми й не ставили перед собою завдання точного підрахунку. Нашим завданням було показати зростання кількості його населення. Не забуваймо, що з 1255 року долю тих людей ділили і наші предки Понизької землі, а з 1242 року мешканці Русичі півдня сучасної України, які не зуміли відійти до Великого Галицько-Волинського князівства або до іншої лісової частини сучасної України. Однак стрімкий переріст населення улусу Бувала весь той час урівноважувався його втратами – то переселенням 50-70 тисяч людей за Каспій у 1255-56 роках, то втратами на війні 1262-66 років, а слов'янське населення Понизя освоювало переважно свою землю, бо було хліборобської культури. Ось чому ніякого подальшого захоплення чи освоєння нових земель сучасної України з боку Золотої Орди улусу Бувала у 1242-1266 роках, окрім раніше вказаних, історія не зафіксувала. До раніше вказаних належать підпорядкування у 1255 році Золотій Орді улусові Бувала, Понизя та приєднання у 1259-60 роках Ордою воєводи Бурондая, Межиріччя, Дніпро, Південний Буг, Синюха. Дещо на краще змінилася картина для Золотої Орди наприкінці 1270-х років, коли золотоординський хан Менгу-Тимур переселив до Криму із Мангишлаку роди хана Уран-Тимура, сина Тукай-Тимура, 13-го брата Батия. І хоча, по суті, був створений новий улус, але на перших порах, аби не виникали суперечки між Чингісидами Ногаєм та Уран-Тимуром, останній був підпорядкований Ногаю. Оскільки ж табуни та отари худоби племен хана Уран-Тимура захопили усі степові землі Криму, то зрозуміло, що хан Ногай змушений був перейти на забузькі та придунайські землі. Ті ж табуни і отари родів Ногая, які кочували на землях центрального Приазов'я, почали освоювати землі сучасного українського лівобережжя. З приходом племен Уран-Тимура до Криму населення улусу Бувала збільшилося не менш ніж на 100 тисяч людей і, певно, сягало 600-800 тисяч на кінець 1290-х років. Після смерті хана Менгу-Тимура у 1282 році володар південно-західного улусу Золотої Орди Ногай став одним із могутніших ханів держави.
Захоплюючи землі українського лівобережжя, хан Ногай досяг річки Сейму. На правобережжі, рухаючись переважно на захід, досяг сучасної румунської Нижньодунайської низовини, а на півночі – річки Гнилий Тікіч. Посилаючись на перських та арабських істориків, професор Сафаргалієв писав про хана Ногая таке: «Чтобы попасть в его владения, надо было переправиться через реку Узи, Днепр, Тарку, Днестр, где и находился старинный юрт Ногая с центром Исакчи на реке Дунае. Из своих владений без особых затруднений Ногай мог выставить до 30 туменов, то есть 300 тысяч воинов, состоявших из татар, половцев, аланов і русичів». Звичайно, стрімке зростання могутності володаря Улусу Ногая ставило під велику загрозу як саме Галицько-Волинське князівство, так і його землі, особливо східного регіону, такі як Київська, Чернігівська, Путивльська, Сіверська, Овруцька, де на ті часи, як ми побачимо далі, рід князя Данила Галицького починав відроджувати свої уділи. Певно, пильне Боже око та його провидіння ніколи не покидає українську землю, рятує український народ. Так трапилося і того разу. За літописом руським, на землі від ляхів до татар був гнів Божий, мор. Послухаємо літопис. У рік 1284. Тої ж зими не тільки в одній Русі був гнів Божий, мор, але і в ляхах. Тої ж зими і в татарах вимерло все. І коні, і скот, і вівці. Все вимерло, не зосталося нічого. Важко сьогодні дізнатися, що відбувалося з татарами на порубіжних українських землях від Сейму до Азовського моря та від Гнилого Тікіча до Чорного моря. Автор думає, що коли літопис руський писав «не зосталося нічого», то він в першу чергу мав на увазі ті порубіжні українські землі. А далі за тим же літописом руським відбувся знаменитий грабіжницький похід Золотої Орди на Польщу та Угорщину 1286-87 років, коли золотоординське військо очолював особисто хан Талабуга зі своїми першими помічниками Чингісидами, Алгуєм та Ногаєм. Очевидно, той похід був викликаний страшним мором 1284 року, коли Золота Орда втратила більшу частину людей та переважну більшість своїх отар і табунів. Але за свідченням перських та арабських істориків і літопису руського, той похід для Золотої Орди закінчився цілковитим крахом. Загинуло більше 25 царевичів Чингісидів та більше 150 тисяч воїнів. А якщо згадати, що у воєнному поході кожен воїн мав 3 коней, то Золота Орда в цьому воєнному поході втратила ще і більше 500 тисяч коней. Це був найтяжчий удар по Золотій Орді за часів її існування. Саме наслідком цього походу стало відсторонення від влади та страта хана Талабуги і прихід до влади нового хана Тохти. У Золотій Орді були настільки напружені стосунки, що в перші роки свого царювання хан Тохта тримав свою столицю у місті Мохші на Ровчаті, в центрі так званої ісконно-руської землі, де одночасно ще і зберігав скарбницю і карбував монети. Онук хана Беркечара, першого володаря Улусу, відомого раніше як Рязанське, Тмутараканське князівство, хан Біликчі повністю підтримував Тохту, в той час, коли хан Ногай постійно плів інтриги щодо великих ханів Золотої Орди.
І хоча хан Ногай вивів свою улусну частину війська після невдалого походу неушкодженою, всі чингісиди почали поступово залишати старійшину Інтригана і переходити на бік Тохти. Навіщо автор переповідає частину історії Золотої Орди саме в цьому розділі? Справа в тому, що слід пам'ятати про входження Подільської землі до складу улусу Ногая, а відтак до Золотої Орди. І все, що стосується тогочасного улусу Ногая, це 1288-1300 роки, якимось чином торкалося Подільської землі. Відкрита ворожнеча між ханом Золотої Орди Тохтою і улусним володарем ханом Ногаєм розпочалася із 1297 року. Ось як про те повідомив арабський історик Рукнеддін Бейбарс. В 1297-1298 годах началась вражда между Тохтой, сыном Менгутемира, царем из дома Берке, і между Ногаєм. Скоро та ворожнеча перейшла у відкрите воєнне протистояння, і тут ми знову згадаємо про Подільську землю. На вершині тиску на Русь та Подільську землю хана Ногая, коли орда Ногая на лівобережжі дійшла до річки Сейму, а Ногай перейшов річки Дніпро, Південний Буг і Дністер та переніс столицю улусу до міста Ісакчі на Дунаю, стався надзвичайно сильний мор, коли улус Ногая втратив половину людей і майже всі свої табуни та отари. Після такого мору поширювати владу свого улусу на північні землі Русі, України, у Ногая не було ні можливості, ні потреби. А далі відбувся невдалий похід на Польщу та Угорщину. І хоча улус Ногая у тому поході зазнав найменших втрат завдяки хитрості Ногая, але почалася його ворожнеча з великими ханами, спочатку з Талабугою, а по якомусь часі із Тохтою. Слід вважати, що подільські отамани у війні Тохти з Ногаєм виступали на боці великого хана, бо в арабських істориків тих часів немає жодної згадки про присутність руських українських воїнів у війську Ногая, тоді як у війську хана Тохти вони присутні. В этом году 1299-1300 роки царь Тохта, сын Менгутемира, решился пойти войной на Ногая, чтобы отомстить ему и затушить огонь гнева своего. Случилось так, что несколько эмиров Ногаевых, на которых он вполне полагался, покинули его и ушли к Тохте. Оба войска сошлись в местности, называемой Куканлык, и сразились. Поражение постигло Ногая во время заката солнца. Сыновья и войска его обратились в бегство и разбрелись в разные сторони. Настиг його русский, треба розуміти русич-українець, із войска Тохты. Русский не поддался его словам, а тотчас тут же отрубил ему голову, принес ее к царю Тохте и сказал ему: «Вот голова Ногая». У Ногая було 3 сини, які загинули у боротьбі за батьків спадок. Останнім загинув молодший син хана Турай. Послухаємо професора Сафаргалієва. Младший сын Ногая, Турай, пытался было вернуть улус своего отца, двинулся в поход, чтобы потребовать от Тохтая возмездия за убийство отца и брата своего. Но войсками Тохтая был разбит. Внук Ногая с 3000 всадников удалился из пределов Дешт и Кипчака. Улусные люди Ногая признали над собой власть хана Тохтая и бывшие владения потомков Мувала,
слились с владениями потомков Батия. Так перестав існувати улус Бувала, Мовала, порубіжний улус Золотої Орди. Із 1300 року земля і роди улусу були приєднані до улусу Батия. Та головне в іншому. Майже всі татарські, тюркські роди хана Бувала, як пізніше говорив знаменитий Едигей, були розвіяні по світу. Майже всі люди Ілів Бувала впродовж дуже короткого часу, 2-3 роки, були переселені до улусу хана Тохти для посилення улусу Великого хана. Після 1300 року західне порубіжжя Золотої Орди на довгі роки обезлюдніло, спустошилось. Залишилися переважно порубіжні Варта та Митниці, і цьому є надзвичайно цікаві свідчення. Послухаємо свідчення Абу Абдаллаха Мухаммеда ібн Батутти, який жив у 1304-1377 роках та особисто відвідав Золоту Орду в часи хана Узбека. Когда мы прибыли в город Хаджи-Тархан, сучасна Астрахань, то Хатунь-Баялунь, дочь царя Візантійського, одночасно третя дружина хана Узбека, просила султана позволить ей посетить отца своего, чтобы у него разрешиться от бремени, народити дитину, а потом возвратиться к нему. Он дал ей позволение. Затем она попросила его позволить мне, тобто Ибн Батутти, отправиться в сообществе ея для осмотра Константинополя Великого. Он дал мне позволение, 1500 динаров, халат и множество лошадей. Мы отправились 10-го Шевваля. Поехал с нею дальше эмир Байдар с 5000 своего войска. Отряд Хатуни составлял около 500 всадников, в том числе до 200 слуг из невольников и византийцев, остальные из тюрков. Было при ней также до 200 девушек, по большей части византийских. Арб было у нея до 400, около 1000 лошадей, для воски их для верховой езды, до 300 волов и 200 верблюдов для воски їх арб. Автор перепрошує читачів за довгі російські цитати, але оскільки вони є беззаперечними доказами стану тодішніх південно-українських земель, автор змушений їх наводити, щоби переконатися, що відселення людей із західних земель улусу Ногая таки відбулося. Наводитимемо опис подорожі каравану цариці Баялунь тільки територією сучасної України, від зупинки на річці Дон. Першим великим містом, у якому зупинялася цариця Баялунь зі своїм супроводом, було місто Укаку. Скоріше за все, місто Укаку стояло на річці Дон, на думку автора, в районі сучасного міста Семикаракорськ Ростовської області. Послухаємо Ибн Батуту. Укаку – город средней величины. На один день пути от этого города находятся горы русских, русичев. Последние христиане. У них серебряные рудники, и из страны их привозятся саумы, то есть серебряные слитки, на которые продается и покупается товар в этом крае. Вес такой саумы 5 унций. Як бачимо, усе свідчить, що стародавнє місто Укаку пов'язане із сучасним Семикаракорськом. Одна доба руху до Донецьких копалень, давня Семикаракорська пристань, де за Вільгельмом де Рубруком були поселення русичів, українців, які за дорученням хана Батия
виконували перевіз через річку та наявність самих русичів. Не цитуватимемо Велику радянську енциклопедію, 3 видання, том 23, щодо Семикаракорська та працю Вільгельма де Рубрука щодо русичів-перевізників. Слухаємо далі свідчення Ібн Батутте. Через 10 дней мы из этого города прибыли в город Сурдак. Судак, Сурош. Это один из городов Кипчакской степи на берегу моря. Гавань его одна из самых больших и самых лучших гаваней. Вокруг него сады и воды. Большая часть домов его деревянные. Город этот прежде был велик, но большая часть его была разрушена по причине раздора, который произошел между византийцами и тюрками, и в котором победа осталась за візантійцями. Хочу зазначити, що названий Сурдак, Сурош, ніяк не пов'язаний з кримським містом Судак, Сугдея, Солдая. Хоча російська історіографія свідомо підштовхує нас саме до такої думки. Адже кримський Судак не має жодного стосунку до Кипчацької степі. А та ж Велика радянська енциклопедія у 25-му томі ще й пояснила: Сурожськое море, Судакськое море – одно із названій Азовського моря. Название Судакское море употреблялось мусульманскими географами XIV-XV века. В русских исторических источниках Сурожское море впервые встречается по 1319 году. Арабський мусульманський історик Ібн Батута у 1334 році знав Сурожське Азовське море і за тим же іменем кращий порт на його березі – Сурдак, Сурош. Російські радянські історики, готуючи у 1941 році вперше до друку переклад праці Ібн Батуте, знали, яке сучасне місто в давні часи носило ім'я Сурош. Але посоромилися нам про те розповісти. І недаремно. У тому місті народився один із ідолів більшовизму – товариш Жданов. То хіба міг великий ідеолог більшовизму бути пов'язаний із якоюсь золотоординською минувщиною? Звичайно, ні. Тому і вдалися у чергове до брехні та маніпуляцій. Давній Сурош, пізніше Маріуполь, став носити ім'я Жданов, у якому мав нещастя народитися один із великих більшовиків. Тому і виявилося, що Жданов основан в конце XVIII века. Не будь-ким, а самою Катериною II. Отак Московія позбавилася татарської спадщини. Цей факт дуже елегантно підтвердив Ібн Батута. Послухаємо. Путешествуют в этой земле утром и вечером. Каждый эмир, тысячник и сотники, в этом крае сопровождал Хатунь, царицю Баялунь, с войском своим до крайнего предела своего участка, из уважения к ней, а не из опасения за нее, потому что этот край безопасен. І ще одне свідчення Ібн Батуте. Угощение, которое подносилось Хатуни на каждом привале в этом крае, состояло из конины, баранины, воловины, дуки, кумиса, коров'ячого і овечого молока. Від Бабасалтука до першої візантійської фортеці Махтулі, тобто від Дніпра до Дунаю, картина подорожі цариці Золотої Орди Баялунь різко змінилася. Жодного представника Золотої Орди на тому відрізку шляху валка цариці не зустріла. Послухаємо Ібн Батутту. С этого города,
Баба Салтука. Мы принялись за приготовление всего необходимого для степи. Понадобилось мне большое количество лошадей, и потому я пошел к Хатуни, царице, и сообщил ей об этом. В половине Дзулькаады, июль 1334 года, мы вступили в степь. По этой степи мы ехали 18 дней, утром и вечером, и, хвала Аллаху, не видели ничего. После этого мы прибыли в крепость Махтули. Это первое владение византийцев. Между Махтули и Константинополем 22 дня пути. Из них 16 дней до пролива і 6 днів до Константинополя. Оскільки фортеця візантійців могла бути розташована тільки на території Візантії, а її землі лежали за Дунаєм, то зрозуміло, що і фортеця Махтулі була на правому березі Дунаю. Скоріше за все, на місці сучасного румунського міста Ісакчі. Отже, арабський мандрівник Ібн Баттута у 1334 році особисто засвідчив, що землі Золотої Орди на півдні сучасної України не сягали далі Дніпра. З чого можна зробити висновок, що за часів хана Ногая, а то роки 1270-1300, південно-західний улус Золотої Орди чинив найбільший тиск на український народ та його землі. Після розгрому в 1300 році улусу Ногая ханом Тохтою, в якому брали участь українські, руські полки на боці Великого хана, до 1362 року, часу Синьоводської битви, Золота Орда тримала свій кордон по Дніпру, Південному Бугу, Синюсі, Гнилому Тікічу. Свідчення про кордон на Дніпрі залишив у 1421 році і посол Гільбер де Ланоа. Він теж багато про що розповів.